Степан Гіга тут записував подкаст на інший канал, і його не попередили, що камери вимкнулись, що почався запис. Так. І він дуже обурився, що його не попередили, бо він має трошки легку параною, що щось можуть таке в нього запитати, і він щось відповість. Нам тепер цікаво, що ж приховує Степан Гіга. Таке ще. Ні, ну він для мене злий чоловік, загадка, чесно кажучи. Просто він, здається, більше персонаж, ніж людина. Ніби людину Степана Гігу ніхто і не знає. Всі знають цього персонажа. Я його, власне, для себе відкрив, знаєш, коли це було шоу «Міняє жінку», чи як там, знаєш. Бачив, да? Це був розрив просто. Я якось, я з того шоу не дивився, мені просто кажуть, що кіт там дуже смішно, то подивись. Вони ще не в офісі включили всім колективом подивитись. І я просто подивився, як та його жінка там просто пре, як по ньому, знаєш, як танк їздить. І він такий, я її знаю частково, бо вона з Івано-Франківська, і вона, власне, ця якось там... Я думав, бо в мене був з нею меч в Тіндері. Так, в Тіндері меч після того. Це взагалі, вона його там просто множила на нуль. І такий з таким лупоню сидить. Сидить, думає, я народний співак, до чого я дожився? Так, знаєш, такий просто... І тому він вирішив показати характер саме на подкасті на Battle Club, нарешті. Власне, є ж теорія, що саме після того він і дістав цю парну, після цієї передачі, що щось він так... Може бути, може бути. Це, знову ж таки, є така штука, як монтаж і сценарій. Тобто, ясно, що, можливо, навіть там на знімальному майданчику воно не так виглядало, як потім змонтували. Телебачення – це фейк взагалі. Взагалі його не існує. Як Житомири, так? Як Житомири. Все телебачення знаходиться в Житомирі. Було б добре, насправді, щоб... Його не існувало моменту. Житомир чи телебачення? Телебачення, Житомир най буде. Не знаю, ви як скажете, Житомир краще, щоб був, чи щоб не було? Слухай, я чесно кажучи, Житомир для мене ще не відкрите місто до кінця. Uh-huh. Якось воно мене завжди асоціюється з відчуттям, що скоро Київ. Зупинка перед Києвом. Об'їзна, заправка ОКО, остання кава і далі Київ. Це навіть не обласний центр. Це як це, як Галич якийсь перед Франківськом. Да. Сумно. Тільки статусом інший. Насправді, так, коли там по Україні трошки поїздили цим літом, я знаю набагато краще зупинки ока, ніж міста. Я просто, я знаю, де це. Просто заходиш на посеред ночі на заправку і такий, це ж перед Житомиром, мовно. Ми взяли гроші в око вже. Тобто? Ну, за це? Інтеграцію. Це ми їм платимо, щоб вони нам дозволяли себе згадувати. У нас поки що такий рівень популярності. Underground, як то кажуть. Це в нас, якби в нас була дуже погана репутація, це було б весело насправді. Є такий комік Дак Стенхоуп, і він такий брудний доволі комік, і він вирішив, що він буде рекламувати водку, яка називається Попов. Це найдешевша водка в США, яка продається в пластикових бутелях. І він вирішив її рекламувати по приколу. І вони зв'язались з ним і сказали, чувак, не можна, ми не хочемо, щоб ти нас рекламував. Там цілий сольник був записаний про цю горілку. Блін, але в пластикових це звучить ніби дико, але я взагалі офігів, коли вперше був на Західній Україні, без Дніпра в цілому. І я побачив пластикові стаканчики з кришками з фольги, як у йогурта. І так продається горілка. Я такий, вау, оце круто. Там би ще було, як знову ж таки в йогуртах на кришці би маленький огірок би. Це сервіс, це щоб дві трубочки зразу помістились, щоб ти. Ні, ти просто прикинь, в цей стаканчик, все, ти п'єш зі стаканчика, навіть не з цих маленьких пляшечок. До речі, цих маленьких фанфуріків у нас теж в Дніпрі тоді не було. У нас всі одразу від 0,5 купували. Таке. Вот. Це теж якийсь символ неблагополучного якогось району, коли ти заходиш і ти бачиш, що валяється багато цих маленьких штучок. Бо вони собі не можуть дозволити нормально, так? Нормально, так. Або просто не вміють планувати. Ні, я думаю, що це просто самообман такий працює, що, напевно, трошечки більше не буду. По чуть-чуть, ми по чуть-чуть, по чуть-чуть. Можливо, так. Ніби дійсно, що це ж в культурі алкоголіків є оце, що ми там не просто так п'ємо, що обов'язково має бути тост, атрибутика якась має бути. Тобто людина, яка не алкоголік, вона не запарюється, чи вона випила в 10 ранку, хоча якщо в 10 ранку, це вже автоматично алкоголік. Насправді, про ритуал, був у мене досвід такий відвідування Тбілісі. І ми сиділи з колегою в ресторані, і поруч сиділа компанія місцевих грузинів, які вже видно було, що, судячи по столу, що вони вже сидять години-дві. Вони вже так плотно поїли, вони такі вже трохи притомлені такі. І
раптово один з них підійшов до мого колеги і запросив нас до столу. Там ціла історія, так як ця розмова зав'язалася. І коли ми підсіли до столу, вони почули, що ми з України. Це було, я вам скажу, коли Саакашвілі програв вибори, от рік після того, як він пішов. Вони просто всі включилися, ми тут же стали такими вітязями в тигрових шкурах, типу, тому що це як гості прийшли, вони там щось сказали по-грузински офіціанту. Офіціантка швидко все прибрала, і за 10 хвилин була поляна накрита повністю нова. І вони кажуть, ми будемо вас вчити грузинських звичаїв. І в цей момент я зрозумів, як можна пити по-їхньому, щоб не напитися. Значить, виявляється, що тамада, який надає слово, ну, переважно це найповажніший пан за столом, найстарший там, або ще щось, то він надає слово. Mm-hmm. Людина може говорити тост 10 хвилин, 20 хвилин. Ага. Після того, той, хто виголосив тост, випиває піалку вина, піалка десь грам 400, а інші не п'ють. Ага. І фактично можна цілий день сидіти і так ганяти розмови і не впиватися. Але перед тим, як ми сіли, то пили вони нормально по-совєтськи. Тобто, там, по суті, маєш заслужити. Сказав тост, тоді п'єш. Ну, знову ж таки, то... Не то, що заслужити, просто така от тема, що ми сидимо не заради того, щоб накидатися, а заради того, щоб поспілкуватися. Тобто, це, ну, тости були дуже класні. Там, пам'ятаю, один там у нас вік тоді був приблизно всіх там 30+, а один хлопець був десь там 20+, ну, на років 10 молодший, і він відчував, що він так, знаєш, в компанії старших пацанів, типу, оце, і йому дали тост, і він такий каже, наші народи ніколи не воювали між собою, там, давайте вип'ємо, що наші діти ніколи не воювали між собою. Знаєш, це акцент, і це такі глибина думки. Ну, тоді ніхто не думав, що може бути війна, так би, в принципі, хоча вони вже пережили тему. Після 2008-го, так? Так. Але це дуже гарно. Насправді, коли вони починають, коли це все відбувається згідно традиції, то це не про алкоголізм, це про високу культуру. Ну, знову ж таки, традиція. У всіх традицій є якась мета і так далі. Очевидно, що оце, як ви кажете, по-совєтськи, да, це буквально та мета, щоб швидше вечір закінчився. Просто коли тобі нема чим забутись, да, в тебе все погано, тобі нема чим зайнятися. Ну, треба просто якось машина часу. Все, от хоп, і ти вже завтра. І да, це дуже сумно. Як часто ви тривогу відчуваєте? Внутрішню тривогу, знаєш, останнім часом постійно відчуваю, просто я її навчився відловлювати. Тобто, якщо раніше мене охоплювало почуття тривоги, і я не міг зрозуміти причину, і це ще більше бісило, і ти ще більше, так, ти починаєш ніби за методом відкидання відловлювати, що ж мене тривожить, мені ніби тут нормально, а воно все одно є, то потім, поспілкувавшись з кількома моїми друзями-психотерапевтами, то, власне, що вони мені продали тему, що це треба просто відчувати її, ловити, казати їй привіт, як справи, і типу, і з нею типу, співжити, розуміти, що, що почуття тривоги – це абсолютно типовий людський інстинкт, такий самий, як виживання і продовження роду. Між іншим, про це, коли мені порадили книжку Фройда, яку він написав в 31-му році, називається «Не в покій, в культурі». Юрко Прохасько, який переклав цю книжку, якраз мені і порекомендував. І там якраз присвячена книжка почуттю тривоги. І пояснюється, як це працює, і дуже насправді цікава тема, тому що... Це трошки дивно, просто ніби вже стереотип такий про Фройда, що це за що застаріло, і обов'язково про пеніси. От. Бо, власне кажучи, що люди просто не дуже розуміють, що таке Фройд, тому що воно, ну, найбільше було нашуміло, тому то, якби люди всі собі вважають, що стереотип, це про ці речі. Насправді Фройд, як засновник психоаналізу, порушував масу тем. І складова там сексуальності, вона просто одна з цілого списку, але найбільший феномен, як на мене, Фройда в тому, що він заснував течію, ну, чи напрямок психоаналізу, який розвивається без нього. І я так розумію, що є маса спеціалістів, які себе називають, так би, послідовниками, але його повністю заперечують. Але сама методологія такого критичного аналізу, вона не перетворила їх в секту. Тому що
Юнга, послідовники, всі течії, які народилися на базі юнгівської психології, скажімо, то вони всі попахують сектантством завжди. Угу. Ну, всякі там соціоніка, типологія людей на ізми, на всякі там типи, конституції і так далі, вони приводять людину до того, що ти починаєш шукати типологію в людях, угу. Ти починаєш до того прив'язуватись, угу. Ти з'являється упередження. Ти починаєш симпатизувати комусь, кому ти вважаєш, що типу, ми з тобою. Ти вже за крок одно... від гороскопів в цей момент. Так. Це вже дуже близько. То... За крок від нацизму, бо ти сортуєш людей. Так. А фройдизм, він говорить те, що наш мозок настільки глибокий і кожного індивідуальний, що треба копати кожному окремо. Ну, і там вплив, насправді очевидно. Дуже класний метод. От, не тільки коли можна і коли тривога, ти кажеш собі, ну давай тривога, потривож мене. Давай. Угу. Це навіть рекомендують, коли тебе щось болить, або коли тебе, не знаю, якийсь зуд, ти такий, ну давай, почешись. Ти, типу, ніби сам нагнітаєш, і в результаті зникає оцей відчуття. Все одно це все впирається в якесь усвідомлення. Угу. Знаєш, буває, особливо коли там людина в метушні якісь живе. Вона просто не встигає зупинитись і подумати, що взагалі з нею відбувається. Uh-huh. То в мене просто було таке перед розлученням, якесь було, в мене все гірше був стан. І в мене такий вже якийсь момент просто сижу, мене руки трусяться. Таке, чого? Я такий, можливо, втомився, можливо, не втомився. Я просто не розумів. Типу, я тут не ясно, чи це втома, чи це тривога, чи це взагалі що зі мною зараз відбувається. Uh-huh. Тому так, да, все впирається в усвідомлення. А там вже ти, що тобі подобається, що ти усвідомив, то й копаєш. Я чого взагалі почав про тривогу, бо. Ну, типу, в українців взагалі серед всіх європейських країн найвищий рівень цього фонового стресу був ще навіть до війни. І я думаю, що на це дуже сильно впливає вулиці, якими ми ходимо, це 100%. Бо я себе часто ловлю на думці, що я йду, і мені треба думати про те, як мені обминути 10 калюш, як мене має ця колебання не обтраскати, машина, яка їде, як я маю через бордюр якийсь перескочити, не зашпортитись. І я в цей момент, де коли думаю, як стають корупціонерами. Я думаю, корупціонерами стають на вулиці. Ти чесний чиновник, ти йдеш по вулиці, тебе обливає машина через ту їбучу калюжу, ти шпортаєшся, падаєш десь і думаєш, мені потрібен Range Rover прямо зараз. По-твоєму, знаєш, народження чиновника дуже схоже на народження Джокера з останнього фільму. Я думаю, корупціонери не стоять в кабінетах, стоять на вулиці. Ти йдеш, дивишся на це все і так, щось треба робити, я повинен, мені треба Range Rover. Приходить чиновник додому, в нього хвора мати, він такий голий перед холодильником, щось танцює і стає корупціонером. Да. Ти знаєш, насправді це хохма-хохмою, але, напевно, я не бачу ні одного змістовного якогось дослідження на тему глибини корупції, звій феномену корупції. Ага. Так? Тому що нас до сих пір, ну я знаю просто особисто деяких там депутатів, наприклад, які в принципі ну, в неформальних колах говорять, що типу, корупція є скрізь. Ага. І не треба так якби паритись, просто різний ступінь капіталізації там в Німеччині чи в Америці. І що без такого ніби вже напрацьованого механізму нічого не взлітає. От. І мене це насправді дещо шокувало, та ніби що, типу, з ким ми маємо справу. Механізму мається на увазі якась ну, інституція, які мається на увазі, що типу неформально, що типу, що от якщо уявити собі, що всі беруть. Там від прибиральниці в школі до там що під'їзді до там президента країни. І що це ніби такий механізм, ну як податок. Не? Ми ж на кожному кроці платимо податок, кожний чек, чик, там ПДВ пішло. Це умовно, як типу мафія. Неформальний податок. І що ніби воно собі так і є, та є. І, типу, є люди, які настільки до цього звикли, що вони вважають, ну, здебільшого це люди, які переважно не були насправді в Європі, або там не стикалися з глибиною, не вивчали ці всі теми. То вони дійсно свято вірять в те, що типу, так воно є. І більше того, ну, погодьтеся, що є маса людей, які вже підуть ну, ніби в чисту лікарню, в чисту клініку там, і так далі. І все одно лікаря спитають, що з мене ще там, типу, як вам віддячитись. Так? Тобто, вже була медична реформа, вже зовсім інше ніби устрій, і все рівно люди кажуть, ну що, що там дати, щоб це. Тому що вони думають, що якщо зараз я йому не дам, то наступний раз він мене погано служить. Чи людина думає, що моє здоров'я – це не та ситуація, де треба ризикувати і починати чесне життя. Тут всі способи, що мені відомі, я застосую. Так, але насправді тут ще одна тема, якщо ми вже почали з Фройда.
опоїда і прийшло на корупцію, то в тому теж є певні види, скажімо, бажання забекапитися, тобто бажання... Та виправдати себе. Я якось буквально це хотів сказати, що ніхто не хоче себе відчувати поганим, і в нас ніби є щось таке позитивне, стереотипне позитивне, як Європа. Ми постійно згадуємо, як в Європі, як Європі. Навіть європейський ремонт. Насправді, ви розуміли, я дуже, насправді, дуже раніше дратувався, зараз я до того ставлюсь так з іронією. Я дуже, скажімо так, коли просто люди говорять між собою в неформальній розмові, що там, а от в Європі так, то я просто спокійніше реагую. Коли це на офіційному рівні говорить, що ми підготували законопроект, бо так в Європі, то мене це дуже дратує, бо європейський досвід настільки різний. В одній Німеччині і в різних федеральних землях різні закони і правила, не то, що вже в цілій Європі. І якщо говорити про корупцію, то, наприклад, Австрія дуже корумпована країна насправді. Тобто вона просто нема на побутовому рівні такого, там, щоб все купувалося, продавалося. Але Австрія стала дуже серйозним, особливо Відень, стала плацдармом для російської агентури і їхнього бізнесу і так далі. Вони не видають олігархів, тобто вони їх можуть судити, але вони потім під домашнім арештом сидять, і поки вони не залишить всі свої статки. Це ж Фірташ навіть там сидів. Той самий Фірташ, Азаров. Тобто, і там маса людей, які там знайшли притулок і там прекрасно себе почувають. Ось, наприклад, Хорватія доволі, вона, по-перше, централізована дуже сильно, і в них всі бюджети течуть в Загреб. Я перепрошую просто про Відень, поки в тему. Я колись бачив статтю з картою центру Відня історично, десь початок 20-го століття, типу, як улюблена кафешка умовно там Гітлера, улюблена кафешка там іншого художника, письменника, і там 10 точок було, і ніби от вони так, як на площі ринок, тільки по колу. І зараз стаття улюблені кафешки, а Азарова, Фірташа і так далі. Це той же самий центр. Ну, насправді там є біля парку Бельведер, там є старий ресторан такий підвальний, то там при вході фотографії видатних людей різних там, і там теж Путін висів, колись там. А чому б йому там не висіти? Ну, якщо буде цинічними і об'єктивними. Абсолютно. Ну, тобто, я маю на увазі просто про те, що багато там російських всяких було облич на тих знімках. Ось, питання не в темі, що вони працюють з русскими, тому корумповані, в сенсі, що просто є дуже багато випадків, які свідчать про те, що там може бути не корупція в сенсі взяли гроші, а в сенсі політичної корупції. Тому що є моменти, ти голосуєш мені за це, а я потім пускаю тобі оце. Так? Тобто, і це є, то, скажімо, є маса речей, які можна назвати навіть узаконеною корупцією. Коли, наприклад, місто Лейпциг, можна сказати, нагнув найбільшого девелопера Німеччини, який купив в державному підприємстві залізниці Німеччини, купив землю Лейпцигу. От, і вирішив, що він там буде будувати житло. Прийшов в місто, а місто його роки 4 запустило на тему конкурсів, обговорень міських всяких і так далі. І вони, як мінімум, апетити зменшили разів 3-4, напевно, від того, що вони собі планували. А чому? Тобто в чому суть? Тому що дуже міцне самоврядування місцеве. Ага. Тобто, то, що ви собі в Берліні вирішили і відбулася зділка, то це нічого не означає. Тут є місцеве самоврядування, і в нас є своя стратегія розвитку, свої правила, свої традиції. Тому мусите рахуватися з тим. І вони такі порахувалися. Цікаво. Просто, це взагалі сліпе, як в Європі, знову ж таки, повертаючись до цієї теми, чого квартує політика в Польщі щодо абортів? Тобто не все треба, що в Європі, це ніби очевидна думка, але не всюди вона поки що живе. І то навіть Орел, 1984. У нас чомусь прийнято сприймати, що це ніби про Радянський Союз, коли ми читаємо, особливо зараз, коли читаєш, це ніби про сучасну Росію. Але сам Орел казав, ні, це про Британію. Я пишу про те, що я тут бачу. І, тобто, немає раю у вигляді Європи. Зрештою, з чого почав Бенксі? В нього перша тема – це була перенасичення камер на вулиці Лондона. Він постійно
тролив цю тему, що це нагляд, це постійний контроль, типу, що для чого це все потрібно, ми за наші ж гроші. Так? Тобто це було... Знову ж таки, панк-рок народився в Британії, да? Не дарма. Панк-рок не випадково в Британії. Ну, тут можна посперечатися з приводу панк-року. В сенсі, чи де він народився? Ну, так. Ну, все одно він з СКА пішов, і він в Нью-Йорку був пізніше трошки. В Нью-Йорку він тільки форму коротких більше пісень через Ramones. Якщо так вже докапуватись. Ну, так. Тут, ні, тут просто, знаєш, є якийсь протопанк, який вже був панком, або є якісь пісні 60-х, які вже були панком. Що ми називаємо панком? Що ми називаємо, що панком? Ми називаємо панком? Просто короткі брудні пісні. Чи пісні Грін-Дей. Грін-Дей, так. Це каліфорнійський рок з Канади, да? так би мовити. Да. Ну, мені здається, що в будь-якому випадку... Проторок все-таки британське явище. Ні, протопанк. Я маю на увазі Stooges. Я маю на увазі панк-рок. Тобто, мені здається, що їхня тема якась такого брутальності, індустріальності, якоїсь такої накидатися. Воно їм точно більше пасує. Це однозначно, що панк як протест, нам все одно панк – це протест. Ну, ніби, да, і асоціація, то все одно це Британія, бо це і комуни, і комуністичні панки, і так далі. Все одно, бо в Америці все одно з самого початку панк був просто, як знову ж таки, візьмі Ramones. Це не протест, це просто брудна, проста, коротка, весела музика. От, як, а там це завжди було тяжко. Можна сказати, що не забарвлено ідеологічно ніяк. Да, там це в першу чергу ідеологія, в першу чергу маніфест, а потім вже і там і тому і логотипи, mm-hmm. тому і трафарети, типу як там краш, що в них логотип чисто під трафарет зроблений. Mm-hmm. І тоді вже все решта. Або оці, боже, я зараз сходу забув одразу всі імена пісні. Є пісня, яка дуже часто і футбольними фанатами грається. Що було коротше історія. Я, мабуть, просто на монтажі згадаю, що були панки, які жили там комуною. Потім вони писали пісні там супер. Ну, та як музику неможливо слухати. Це чисто просто декларування якихось грязних капіталістичних свінь. Я не знаю, чому на російську перейшов, але це я так собі британську мову уявляю. Пролетарську. Да, пролетарську британську мову. І от, і вони в такі були, і вони там свій лейбл зробили. Вони максимально трушно. Вони з одного панківського лейблу на свій панківський лейбл пішли, що максимально трушно було, все, ми такі комуни живемо. А в ітозі якийсь момент вони видають хітяру, яка просто займає всі чарти, зриває. Там I got no job. Ну, все, вони там класно виступають на всіх стадіонах, на преміях і так далі. Ти не менш, вони одну премію, нагороду. Вони були на цей Top of Pops, там, де всі під фанеру? Так вони зірвали такі виступи, тобто в тому і прикол, що їх покликали на нагороду, вони мали, я не пам'ятаю, точно не хочу зараз брехати, не пам'ятаю, і вони зірвали нагороду, коли їх мали видати, бо хотіли протащити свій меседж. І все, вони типу злетіли, заробили бабла і тут же пропали, знову повернулися, умовно, свою комуну. Ніби, знаєш, все це ніби все одно було як акція. Типу, воно зовнішньо виглядало, ніби вони зрадили свої ідеали, бо супер вилізаний саунд, супер вилизаний, ну, подача була і так далі, і все одно потім повернулося. Ну, кажу, от, це все одно про політику, британський панк завжди. Що мене цікавить взагалі? От, на прикладі тієї Жовківської, так, яка ось тут, якою я часто переймаюся, іду і переймаюся, називаємо це так. Наскільки це взагалі дорого? Я розумію, що щоб ця вулиця нормально зафункціонувала, щоб не було цих колебань, щоб не замерзало нічого, ти нічого не падав, потрібно переробляти все. Тобто ці стьоки робити нормальні, щоб воно функціонувало. Як ти сказав, стьоки? Ну так, а як? Це не так називається? Здається, хіба стьоки? Ну, будемо вважати, що діалектизм. Окей, добре. Восток, я ніби, так, водостік. Так, водостік. Це ж повністю треба вулицю переробляти. Ну, з нуля, я так розумію. Наскільки це дорого, наскільки це, ну... Ну, насправді, якщо говорити про ремонт вулиць, то якщо треба замінити тільки водостоки, то це найкращі ще умови, тому що коли тобі треба замінити каналізаційний колектор, який на глибині 6 метрів, там, чи 8, наприклад, як було на Гордоцькій, а ще зверху по ньому має їздити трамвай, тобто це зовсім інші вагові нагрузки, то це дуже цікава історія, тому що найчастіше у Львові
ти можеш копнути, мати проєкт, наприклад, ти зробив якісь там вишукування інженерні, там, дослідження, геологія і так далі. Є проєкт, а потім ти копнув і ти зрозумів, що в одному місці цей колектор просто гнилий, там, аварійний і так далі, і так далі. Що завтра, післязавтра, після ремонту тої вулиці, тут просто провалиться ця ділянка, і в тебе це розрита могила, тобто падають душі, підмивають. Люди дратуються, бо ремонт, ну, всі не дуже люблять. Бідкаються. Бідкаються. І ти маєш іти і вносити корективи в проєкт. А корективи в проєкт, це треба мати гроші на цей проєкт в бюджеті, так? Ну що на проєкт, ну, там гроші, напевно, що знайдуть з операційної діяльності, а потім тобі треба внести зміни в кошторис. А це може бути плюс 2 мільйона, плюс 7, може в комусь випадку плюс 50, я не знаю, ну, умовно. От, і тоді тобі треба йти до депутатів, вносити зміни в проєкт бюджету. А депутати кажуть, а ти мені тут, там МАФ не хотів там підписати, я тобі не проголосую. Знаєш, а там це тече, там розрита могила. Тобто... А чи на вихід? Я зрозумів, що ця відповідь означає, чувак, справа не в грошах, не тільки в грошах, далеко не в грошах. А чи на вихід з такої ситуації подібні проєкти одразу, ще не знаючи, чи там будуть проблеми, одразу робити максимально прозорими в тому сенсі, що умовно блог Жовтівської вулиці. Типу, все, в нас є інстаграм-сторінка Жовтівської вулиці, є блог там, де в телеграмі, або в телеграмі в щодень, на якому етапі, і прям рекламні щити, щоб типу, все це, щоб навіть людина, яка намагається щось сказати проти, таке, та вводжиш тепер тебе плакат з QR-кодом, ютубом і так далі. Зараз я вам скажу, як це має бути. Насправді, ви просто їх з язика зняли. Вчора читаю коментар видатної депутатки від партії. Якщо ви не можете згадати, ясно, що видатною було іронічно. Так, вона була героїною мого блогу, колись я назвав її купорічною, бо вона сказала, що вона водій з купорічним стажем. Всі урбаністи козли, і вона забирала, вона голова бюджетної комісії, такого бігом, за нею проголосувало, по-моєму, 103 людини, вона попала просто по списках, і стала, мало небагато, богинею бюджету, уявляєш собі, так? Тобто, ось, але то таке, значить, вона коментує, що я побачила, що у Львові заплачено за проекти, які не реалізувалися. Значить, зокрема, трамвайна Лінкольна. І другий проєкт, я згадаю в процесі, зараз точно не пам'ятаю. І типу, як же що таке, що там на один проєкт потратили щось там 3 мільйони, на інший 7 мільйонів. Умовні цифри зараз не знаю точно. То що собі Садовий вирішив, що от, якщо на трамвайна Сихів зробив, то ще треба на Лінкольна зробити. А де ми візьмемо ті гроші, ті мільярди гривень на реалізацію і так далі. І це насправді така тупа маніпуляція, тому що проект для того, щоб зробити проект вулиці, щоб ви собі уявляли згідно нашого законодавства і наших реалій, це треба управління транспорту, яке, наприклад, або райадміністрація, дивлячись, яка там в чиїй юриспруденції та вулиця, вона повинна, в принципі, придумати, що яку вулицю нам треба робити. Ну, наприклад, ти звернешся в місто і скажеш, дивіться, які калабані, зібереш підписи. Умовно ставити напишете петицію, пріоритет. Воно попаде, і типу, всі там, не знаю, напишете місцевому депутату, і він піде і скаже, треба вносити в список цю вулицю, бо там вже все, без шансів. На це піде, напевно, від місяця до півроку. Так? Значить, рахуємо просто час. Потім ми чекаємо нового бюджетного року. Так, мене одразу питання, я не зовсім розумів ці схемі. Ми – це хто? Це просто ініціативні люди, чи це все ми ж таки якесь служба? Мешканці вулиці Жовківської. Ага, все це умовно ініціативні люди. З'явився ініціативний чоловік з вулиці Жовківської. Він приходить, пише, не знаю, чат тощо. Шанс, що влада сама бачить, наскільки реалістично? У влади є на ремонт вулиць, наприклад, на 10 вулиць, а у Львові їх тисячі. Я розумію. І з тої тисячі 300 вулиць теж мають колобані. Гасять пожежі там, де горить. Буквально гасять пожежі. Абсолютно. Тобто це, і це не тільки у нас, це просто, в принципі, скрізь. Я от до цього вів, наскільки це дорого і наскільки це дійсно пов'язано з бюджетами, якими оперують, і з тією ж корупцією.
Окей, тобто... Давайте, котлети окремо, мухи окремо. Давайте. Значить, мешканці зібралися, написали, дійсно, все зрозуміло, на це пішло від 2 місяців до півроку. Далі ми чекаємо бюджетного року, тобто бюджетних призначень, тому що посеред року нема звідки взяти ці гроші. Так? Тобто депутат ходить, ну, по ідеї, це депутат мав би ходити і ініціювати. На будь-якій сесії найближчій він каже депутатський запит або пише депутатське звернення на голову служби, там автодор, прошу передбачити кошти на проєктування. Якщо ті кажуть окей, значить, ми передбачаємо, ми там, не знаю, порахували, що проект, вони вже мають величезний досвід, вони не міряють там кілометр вулиці, це буде приблизно якийсь там 1 мільйон гривень. Значить, вони закладають цей 1 мільйон гривень бюджет. В кінці року, коли починається тема підрахунку на наступний рік бюджету, то всі ж починають департаменти сходитися і казати, нам треба на автобуси, нам треба на дорогу, а ті кажуть, нам треба на підручники, нам на ремонт дитячого садка, а нам треба на лікарню. Ну, тобто всі хотілки стікаються, і виходить, що це сума не на 8 мільярдів гривень, як був бюджет розвитку, а на 80. І починають круїти. Тобто, так, ну це не в пріоритеті, це ми не можемо, це перенесемо, це ми випросимо донорів, це ще щось. І потрошки-потрошки. І в цей момент ця вулиця може випасти з цього списку. Ну просто тому, що, ну, наприклад, ковід, і всі гроші пішли на нові палати. А зараз війна, і все пішло ще кудись. І відповідно, при, ну, скажімо, за найкращих обставин, уявімо, що цей список попало. Кругом-бігом від твоєї ініціативи до того, що попало, передбачили гроші на проект, рік пройшов. Далі чиновник має оголосити тендер на проєктування. Він оголошує тендер прозоро 2 місяці. Якщо він все нормально не провтикає, а буває часто, що щось не так заповнили, і той тендер вважається нелегітимним ще раз назад, уявімо, що за найкращих обставин 2 місяці виграє компанія якась проєктна, яка починається робити по там ДМБНах, значить, як це все має виглядати. Проєкт сам проєктується такої вулиці, бо ще робиться вишукування, щоб геодезію зробити, геологію. Це ж так само кожен це взяти, зібрати печатки від служб інженерних, тому що там може йти кабель СБУ, телефонний, каналізація, водоканал, труби. Тобто люди йдуть, збирають оці всі, якби, цей зведений план інженерних мереж. Потім роблять проект, і це все від грання тендеру до проєктування, в кращому випадку, це ще рік. І коли цей проект закінчується, з'являється кошторис. І той кошторис каже, вулиця Жовківська, як я казав, Жовківська, буде коштувати 58 мільйонів гривень реалізація. І знову кінець року, знову бюджетний рік, і той депутат, якщо він за народ, він каже, вкладіть, будь ласка, 58 мільйонів. Знову збираються всі хотілки, кажуть, нема 58 мільйонів. Давайте ми почнемо. Ну, бо треба ж, ну, люди ж будуть жалітися. Давайте 10 мільйонів закладемо. Заклали 10. Грають тендер. Тут вже є гроші, значить, якісь там. Вони грають тендер. Виграє якийсь там ОНУР. Так? Чому виграє ОНУР? В нього тут база, в нього тут вже дуже добрий менеджмент, багато працівників, в них оптимізовані витрати, тобто всі кажуть, о, все, вони там всіх корумпують, там, і так далі. Ні, просто вони інакше працюють. Вони масштаб, вони зайшли крупно і так далі. Виграє, починає роботу. Доходить час, що вони 10 мільйонів освоїли за тиждень, значить, і гроші закінчуються. І мер каже, хлопці, робіть, я там закрию потім. Ну, закрию якось там. Ну, муж, ну, робіть. Ну, що, у вас немає операційних грошей? Ну, добре. Ну, вони ще своїх 20 вклали, наприклад. Закрили якісь пів вулиці, зробили. І кажуть, ну, все, досить. Ну, ми далі не можемо. І тоді починається це все. А я вам ще дам проєкт. Там, а ви ще там такий тендер виграєте. Знаєш? Ну, тобто, і це от, типу, я мені здається, що ОНУР просто найбільший боржник. Типу, не ОНУР, а кажу, ОНУРу найбільший боржник міська рада. А потім міська рада каже: слухайте, давайте ми землю вам віддамо. А ви там збудуєте собі готель, житло, ще щось. Ну, тобто, це насправді не від того, що місто погане, а від того, що місто не має грошей. Типу, що воно мусить думати, як творчо підходити. Тобто, поки вони вийшли на будову, це 2 роки пройшло. А потім, коли тебе доробляти, тебе грошей нема, і тут завжди якісь сюрпризи. Ковід.
нема бюджету. Потім раз війна, і ми, наприклад, вулиця Шевченка. Ви думаєте, що просто так довго треба робити, то у норми місце за рік всю вулицю зробити. Ну, просто коли тобі капають по чайній ложці, розумієш, то ти мусиш типу, якось це розтягувати. Я вважаю, що в принципі тема проєктів, то я розказав, як в нас відбувається, що у нас якби, людей в принципі не слухають, тобто у нас просто треба зробити тендер. Проєктант має зробити згідно ДБН, ну, пройти державну експертизу і взяти дозвіл на будівництво. А в Європі вони перед кожною вулицею, у них є спеціальний механізм, як вони збирають мешканців, як вони враховують, хто там є, що тут кав'ярня, їй треба підвести то, а тут медицина, а тут значить, аптека, а тут житло, а тут садок, а тут треба зробити пішохідно, бо тут стишити рух, бо тут школа. І вони це все думають, потім представляють мешканцям проекти, обговорюють, збирають дані. Це ще плюс рік. Тобто в них навпаки ініціатива не від людей з жовтих. Абсолютно. Вони просто роблять одночасно тисячі проєктів. Ага. Тобто це просто місто має перманентно проєктувати. В них є ця ініціатива, тому що вони можуть це зробити фінансово. Не тільки. Насправді нема міст, які все можуть зробити. Тобто навіть Лондон. Тобто в них все рівно, чим більше заробляєш, тим більше витрати. Це так завжди. Але мова йде про те, що, власне, вертаючись до депутатки, щоб проєктувати то, що Львів робить два проєкти трамваю, то це сором великий, бо нам треба 32 проєкти робити. Не тільки на Лінкольна трамвай. Нам, в принципі, що трамвайну мережу розвивати і розвивати. У нас просто має бути купа проєктів в папках, які можна за місяць підняти, просто коефіцієнт девальвації там, гривні поміняти, так би, просто цей кошторис, щоб швидко грати тендери. Тому що коли завтра гроші з'являються, і ти не маєш проєктів, ти не маєш куди, типу, ну, що реалізувати. Можливо, вона має на увазі, що дійсно, ну, я так зараз адвокат дьявола трошки, да? Що дійсно умовно є проєкт зараз Жовківська, яка розрита і стоїть там, дали 10 з 58, а ми замість того, щоб накинути сюди ці 17, там 10,7, ми платили два проєкти тут. Можливо, так вона має на увазі. Ну, я не вірю, що вона так має на увазі, але умовно можна так її захистити, спробувати. Ні, абсолютно. Насправді, ну, так можна сказати і про будь-що. Давайте зекономимо на зарплатах трамвайних водіїв, наприклад, або вимкнемо світло в трамвайному депо. Ні, не розумію, да, питання перетити. І кинемо до Шевченка. Ну, тобто, багато що можна. Ці маніпуляції, власне, це є предмет міської політики. Коли є мерія, є опозиція, які постійно, скажімо, цими маніпуляціями для народу, зрештою, і так і висвітлюють. Мова йде просто про інше, що не буває стратегічних планів без проєктів. На кожний стратегічний план має бути проєкт. І це проєкт не тільки архітектурний, це інженерний проєкт. Це, ну, наприклад, ми зараз, нам точно треба буде робити, розширяти очисні споруди. Ну, 1000%. На це треба, наприклад, 350 мільйонів євро. І ми розуміємо, що ми не можемо мати в найближчій перспективі 350 мільйонів євро. Але проект цього розширення треба зробити, щоб порахувати, чи це 350, чи 347, чи 250. Чому? Тому що завтра ми вступимо в Євросоюз, наприклад, умовно завтра, післязавтра. Євросоюз каже, чим вам допомогти? Андрій Іванович каже, а в нас, дивися, отакий проект. Екологія, тому що Полтва ж впадає в Балтійське море, то от наші какулі, щоб до вас не добігали, то, будь ласка, от ви можете нам зробити субвенцію Європейського Союзу, щоб ми побудували очисні. Вони кажуть, без проблем. Ну, це звучить ніби... Тому що в тебе готовий проєкт. Це готовий проєкт, воно звучить, що ніби ми зараз займаємося тим, що гасимо пожежі, а це от з гасіння пожеж до стратегічного просто роботи. Так. Просто банальної роботи виходить перехідний період. Так. От, і якщо просто ніби... Є ще один нюанс. Звичайно, хочемо. Значить, насправді є ще дуже погана справа в нашій недосконалість, скажімо, в нашій політиці, що у нас депутати обираються від партії, ну ви знаєте, по списках, це дурістика, тому що ви просто попадають випадкові люди. А з другого боку, навіть ті, що йдуть по округу, то на взагалі, в принципі, люди не звикли, що вони можуть до депутата звертатися.
Угу. Ну, тобто, це, ну, ви колись зверталися до депутата? Ну, в місті ні. Це перефразую. Ви знаєте депутата по своєму? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Це ніби в місті не працює. Це не працює тільки в селищних радах. Там, да, плюс-мінус, бо є таке. І там, по-моєму, теж. Але суть, ну, не так. Ми просто знаємо того депутата з села. Ви розуміли, що навіть коли по округу є депутат, то місто ділиться на адміністративні райони. Mm-hmm. І ті адміністративні райони, ну, там в силу різних причин такими стали, але насправді вони не відображають об'єктивної картинки соціального паттерну міста. Тобто, що я маю на увазі? Сихівський район, от, наприклад, вулиця Франка, mm-hmm. де є УКУ. Та? УКУ, Франка, оцей верх. Та? Тобто, з чим він асоціюється? З центром чи з Сиховом? Я з Дніпра, тому для мене взагалі весь, це все центр. Ясно, я зрозумів. А ти з Франківська, так? Так, так. Тобто, це некоректне питання. Тобто, ви на Франка йому з дім. Добре, мається на увазі, що ця вулиця дуже історична. Я просто маю на увазі, чому з центром, супер, тому що розмір. Район, але да. Він попадає в Сихівський район. Ага. Коли ти говориш просто Сихів, то ти уявляєш собі панельки брежнівського часу. А це теж Сихівський район. І європейські багато міст практикують представників з кожної, вони ділять міста на мікрогромади. Угу. Мікрогромада, вона переважно з чимось себе асоціює, там, чи з церквою, чи з будинком культури, чи з якимось спорткомплексом. Обмежені ці спільноти переважно або якимись лісовими масивами, або річкою, або магістральною дорогою, ну, бо це за нею вже щось інше. Так? Тобто, це почти що логічно, те, що ти виглядає так. Якесь і, кордон. Наприклад, та сама Троєщина в Києві чи Оболонь, то вона має 5-7 підзон, угу. де люди себе асоціюють з тою спільнотою, а не от, скажімо, зі цілим там, тим адміністративним районом. І це, що це дає? Тому що дуже багато людей, вже, ну, є певні такі моменти, що ну, Сихів має 200 тисяч населення. Угу. Ну, 180. Тобто це критично на виборах. Ну, ви знаєте, скільки треба голосів набрати, щоб виграти вибори? Ну, я вона не маю, якщо чесно. Близько 62 тисячі. Ага. Ну, тому що, сказати, ж, тому що приходять мало людей на вибори. Ага. Тобто, якщо ви наберете 60 тисяч, ви мер. Угу. А на Сихові 180 тисяч. Тобто, якщо забезпечити явку половини, пішли, ну, тільки що, Сихів вибирає мера. Угу. Відповідно, Сихову... Я хочу такий фільм «Сихів вибирає мера». Сихову трамваї. Так? Сихову трамвай, Сихову угу. ремонт школи. Я зараз я не говорю, що так є. Насправді. Це я так говорить. До прикладу, дуже часто так апелюють, угу. коли звинувачують судового, що він необ'єктивно там розподіляє все і так далі. Є такий певний міф. Так? Але і це накачується. Депутат, який йде від Рясного, каже, я йду за вас боротися, тому що садовий тільки на Сихів все кладе. Угу. Розумієш? Насправді це брехня, але типу, але є такі зловживання. Але я, якщо вибачте, ви були... я просто жив на Сихові, і от просто до того, як з'явився трамвай, я помічав, що там я збираюсь піти в центр, хотів, ну, там погуляти в кафе. Uh-huh. І я якось піймав себе на тому, що я 2 місяці не був в центрі, бо от я тільки подумаю, що туди uh-huh. добиратись, потім uh-huh. назад. Ну, от, кричма. Є нормальна кричма. Нормально. Я піду там пиво попити. Є кіоск, алкоголь, сигарети. Як з'явився трамвай, то стало реально набагато. Цим краще. До чого я веду? Да. Що якщо б Львів, тобто таке місто, не прив'язане до Львова, поділене власне на мікроспільноти, mm-hmm. які мають своїх представників, то бюджети б розподілялися зовсім інакше. Mm-hmm. Розумієте? Тому що не може ну, оце укрупнення і таке узагальнення, воно приводить до дуже плачевних, до дисбалансів. Угу. І просто реально, ніби ти не пересиш чути. Знаєш, Сихів – це імбовий район. От, є там нові інструменти, типу громадський бюджет, що типу голосуйте, передумуйте свої проекти, угу. голосуйте, і ми вам будемо фінансувати. Але це трошки, це такий, скажімо, це перший крочок до цієї мікрогромадної політики, тому що дуже сильно це розвинуто в Нідерландах. Коли кожен район, тобто крім депутатів таких, вони мають ще отих неофіційних таких, їх там, не знаю, називають радниками чи що, і вони, власне, от по таких мікрогромадах, переважно це пенсіонери, це якісь там професори на пенсії, тобто всі, ну, тобто люди їх поважають, люди їх люблять. І він має пенсію, йому ще міськрада доплачує за оцю таку збір інформації, може сидіти цілий день на вулиці, пити каву, зі всіма вітатися, але він дає владі інсайди. Угу. Він каже, що наш народ турбує оце. Під наш народ турбує... Ні-ні, всі знають. Ні-ні, це офіційно, це все. Він збирає, він збирає отак от громадські слухання 2 під'їздів.
Він каже: ви знаєте, там така-то біда. Це все там... про горизонтальні зв'язки. Абсолютно. Так. Просто у нас ніби такого немає поки що. І треба узаконити ці інституційні горизонтальні зв'язки. До речі, ви просто ще повертаючись теж назад, типу, як поділити на громади, да, ніби що, як логіка, там річка, або ліс, або якийсь парк, або, ну, типу, що... Що відділяєте, да. Ми ж можемо, у нас вже є така схема, ми ж можемо повернутися до досвіду підліткових банд 90-х. Ти все, типу, там вже все було поділено. Там було поділено максимально логічно. Абсолютно. Це там, ну, насправді, коли Львові було таке дослідження, тут місто робило це. Проєкт мікрогромад, то там так воно і приблизно і виглядало. Ну, так, Левандівка була поділена там абсолютно. Да. Там Хрест, там Рокс, там ще щось. Знаєш, там такі смішні назви. Там, просто, там. Так їх і лишити. Це чим це відрізняється від історичних назв європейських, там, де називали просто по замку якомусь, по лицарю і так далі. Типу, те саме. Це ті самі хлопці поділились на райони і йшли один на одного. Абсолютно. Там. Ось, тому... З вулицями складно, якщо підсумувати, не в сенсі неможливо. Mm-hmm. Просто наша, розумієш, коли, ну не знаю, коли було більше якоїсь орієнтації чи що на тему доріг. Ну, хоча, зрештою, друзі, давайте будемо відверті. Після 2015 року у всіх містах України більше стало асфальту, ну, і ремонтів доріг скрізь, не тільки mm-hmm. у Львові. Mm-hmm. Тобто тема покращення дворів, замощення фемкою, стежок. Чому? Тому що відбулася децентралізація, фігурний елемент мощення. Просто в мене фемки – це інше. Так, вибач, бо дійсно не всі можуть знати, що такі фем. Замішував фемками просто. Бетонна бруківка, деколи вона буває кольорова, з неї деколи роблять вишиту вишиванку таку на гінхідничку. Вона значно дешевша, ніж гранітна, очевидно, і тому нею дуже зловживають. І воно дуже охайно виглядає, коли було болото, а потім стежка з того. З тої бетонної бруківки, і вже ти йдеш не по якомусь болоту, а по сухій стежці, це зовсім інакше враження. І зверніть увагу, майже всіх крупних містах після 2015 року вибори виграли ті самі мери. Майже скрізь. Так, ніби це взагалі історія нашої політики. Тобто, тому що це вперше, коли типу, щось змінилось. Да, всі подумали, що ох, який молодець. Тому що гроші лишились, і вони почали маслати. По цим поливати цими дорожніми капітальними ремонтами або якимись поміжними ремонтами. Тим, що звичайна людина може побачити. Майже в кожному районі люди відчули зміни. І кажуть, ото чувак господарник, ти розумієш? І це насправді, ну, мене, це те, що по депутатів, що мене дуже бісить, завжди бісило, те, що у нас немає дитячих майданчиків для підлітків. Тобто у нас всі дитячі майданчики, вони не вони тільки для 1-2-3 роки дітей. Типу, якщо тобі 10 років, тобі нема куди дітись. Все, або є або супердорослі гімнастичні якісь штуки, або зовсім дитячі, ти такий, ну, це правда. Буде бити вікна. Або з плітками для Львів. Або з плітками для Львів, да, там можна виступити, це звичайно. Це правда, і, ну, мало того, що це харить, що, в принципі, ті дитмайданчики такі смішні, будемо говорити. І ще в ту всю ж тему теж, я теж думав, у нас заборонено пити алкоголь на вулиці, а що робити, якщо я, наприклад, не хочу йти в кафе на веранду? Чому у нас немає дорослих зон? Просто посеред парку, такий самий, як дитячий майданчик, але майданчик, да, там для півораків. Для півораків. Да, умовно. Організовані, нормально. Умовно, зона для барбекю, там, де можна пити. Там, де, от я посеред парку, я теж хочу бути в парку, мені теж хочеться посмажити шашлики. І чому я мушу платити за це? Умовно. Ну, типу, ніби, теж не ясно чому, ніби такі прості, і це ж нічого не коштує. Це ще дешевше, ніж дитячий майданчик. Просто от тут можна. Просто лавка. Просто тут можна. Ну, зона якась умовна. Да, зона. Ти знаєш, це насправді, і тут я не можу нічого сказати позитивного, бо, направду, переважній більшості європейських країн я такого дійсно не бачу. Тобто є тема, що п'єш алкоголь в... Зона розпусти. Пана Романа згадали. В темі, ну, типу, організованого літнього майданчика при якомусь ресторані, який має ліцензію, і тут це передбачено для того, щоб тут от можна було пити пиво, наприклад. Дійсно, такої моди, щоб пили пиво в трамваї. Ну, у мене, наприклад, брат раз зробив зауваження.
якимось мігрантам з Запоріжжя, які говорили, що вони були з Запоріжжя. Вони їхали трамваї, про що вони голосно говорили, бо вже були підвипивші, і з пивом. Угу. От, він мусив сказати їм, що, знаєте, нас у Львові не п'ють пиво в трамваях. А у нас в Запорожжі п'ють, ха-ха-ха. Угу. От, ну, не будемо сказати, чим то закінчилось, типу, але мова просто про те, що, будемо відверті, люди, які, ну, так, алкоголь все рівно сприяє переважно агресії. З цього боку я погоджуюся, що дійсно, що на тебе прям... сприяти, типу, пити, типу, заохочувати, звичайно, це не треба. А я мав на увазі просто про той момент, що це трошечки можна організувати. Типу, що щось є. Ну як це? Ну тут це, ну, я не собі це не уявляю, тому що наслідки, так, якби, алкогольної теми, так, тобто, mm-hmm. вони все рівно ведуть сміття, так? Лишаються якісь там, ну, в принципі, пляшки, так. Сміття. Неадекватна поведінка, тут яка це має бути дистанція. Тут люди, як мінімум, починають голосніше говорити, починають викрикати. Угу. Вони стають виглядати небезпечними, як мінімум. Боже, не всі є, стають небезпечними. Добре, але вони точно такі ж майданчики, але для травокурів. Ну, звісно, ніхто не буде наляканий, білочки. Це не питання, це зовсім не питання урбаністики чи міського планування, це питання домовленостей. Тобто, якщо в певній соціумі домовилися, що є там от в Копенгагені цілий район, де дозволено курити траву, ну, то вони собі так домовилися, так? І, а в інших районах вони не йдуть. Тобто, може, дійсно має бути якась зона розпусти, там, де просто. Давайте все, придумаємо, все. Яке місце у Львові могло би бути таким ідеальним для травокуріння. Отак. Ну, я не знаю, чи ви дивилися «Пімонт» Андрія Дрозда, колись він починав політичний блог. Я знаю телеграм-канал такий. Ну, власне, то він колись починав з Ютубу, але потім він пішов активно на телебачення, і воно весь його час, як кажуть, витиснуло вільний. Він такий убив сатиричний політичний гумор і згадав хохму про Жозефін Джексон. Значить, не так. Хохма була про те, що картинна галерея здали в оренду для зйомок зал, якийсь в Палаці Потоцьких. А це коли був той скандал, що там... А там дівчина танцювала, то була реклама білизни. Да. І, типу, в області депутатка Золочева закатала цілий скандал, що це, значить, розпуста, і як ми до такого докотилися. А Андрій пожартував, що каже, та пані, напевно, не знає, що в Золочева ще є така Юля, типу, яка Джозефін Джексон, то якби вона то побачила, то вона взагалі, типу, вмерла, знаєш. І якось це така була хохма, і потім він каже, дійсно, треба зробити якийсь такий розпусний цей, я пропоную підзамче, тому що просто дві букви, З і Д, поміняти місцями, і буде все нормально, типу, знаєш, ну, ви зрозуміли, так? Да? Так. Да. І, типу, ви не повірите, але я йшов на подкаст. Ми не новатори в темі пошуку місця розпусти, розумієш? Ви не повірите, але я йшов на подкаст, і я думав, що якщо буде йти добре, то рано чи пізно я запитаю вас, чи це не ви придумали називати підзамчі, підпіздамчі. Це було моє питання, єдине моє виписане питання, яке я хотів. Назва для подкасту «В пошуках місця розпусти». Буде. І, до речі, теж просто про... Не місце, а район. Район розпусти. Місце. Це район номер 9, умовний, да? Таке кодове назва. Да? В мене ще теж просто навколо, скажімо так, не знаю, чи це урбанітки, в архітектура міста, пам'ятники. Але от є... Я дизайнер, я займаюся дизайном на фіш і так далі. І, в принципі, я можу сказати, що далекий від художньої складової, там, від картин, від статуї. І не можу дати якусь хорошу профільну оцінку чомусь. Mm-hmm. Але я підходжу до пам'ятників трошки з дизайну. Тобто, щось воно вирішує, якусь задачу. Тобто, ми маємо, наприклад, не забути Голокост. Або там ще щось. І в цьому плані, мені дуже подобалась інсталяція, як виявилось, бо коли я приїхав у Львів, я думав, що це пам'ятник, поставили проти ОДА куб з бруківки в прозорому такому пластиковому, пластиковий куб, в якому куб з бруківки, метр на метр. І це було якраз 14-й рік після Революції Гідності, і я такий, вау, це дуже класно, це дуже символічно, навпроти ОДА стоїть куб, ніби як нагадування вам, що це як при пожежі розбити, достати молоточок, да, і це так само, при вашому ви зажрались, ми розбиваємо скло, і це вау. І потім його прибрали, і я думав, що це, ох, блін,
муляє вам чи що? Ну, в мене така була як народна думка в голові. Просто це було на Жовківській постелити, розумієш? Це було на Жовківській. Колобаню закласти. Можливо, можливо, дійсно. Так може. Може, вони туди і забрали, але не довезли. Не довезли. Ти не бачив, ні, там Буківці. На Сихі відвезли. От, і потім... Це потім, на Сихі. Ні. То ж завжди є тема, що Буківку на дачу садовий. Да, це... То вони щодо на Жовківську повезли, маленький, а не довезли, бо поїхали на дачу. Це дуже смішно. Так, автоп. Я повернусь до Куба, бо я про нього пам'ятаю, але автоп трошечки відмежовування про Бурківку. Саме смішне, що коли я переїхав, ну це от я чув, що легенду, що Садовий забуває Бурківку, ще з Дніпра. В Польщу, потім в Німеччину. Да, будь-який ремонт вулиці, це чому цю вулицю не ремонтують, коли починають ремонтувати, Бурківку хочете забирати. Да? Я порахував кожен камінчик. Типу, тут зараз менше. Ви тут плитку підтримай поклала, а тут була Бурківка. Так от. І саме смішне, що я коли переїхав у Львів, я жив людей, австрійський будинок, недалеко від Шевченківського гаю, над Лочаківською. Кажи такого, тебе не зрозуміло. Ти що, це музей імені Клементія Шептицького. Добре. Є деякі люди, яких закіпає, що таке Шевченківський гай, це радянська тема, це типу вони таке придумали, який тут Шевченко, де тут Шевченко бачив. Дуже складні часи, і я не хотів нікого образити, чесно. Ні, насправді зараз настільки загострились людей емоції, природньо, напевно, тому що я також абсолютно природньо міг сказати, там нас в Західній Україні, мені вже пишуть, не прошу не називати Західна Україна, Захід України, нас ділити. Я розумію. Я кажу, слухайте, я завжди все життя говорив Східна Німеччина і Західна Німеччина. І всі так говорять. East Germany, West Germany. Трохи інший контекст. Я розумію. Але будемо відверті. Ну, то ми по збручу жили кілька сотень років в різних державах. І нічого дивного нема. Та, Боже, це. І це типу насправді, типу, кому що болить, знаєш? Це просто це коли щось є глобальна тема, вона складна, і ти таки просто зводиш це до прийменників, ви. Менш тим. Просто так от. Я просто звернув увагу, що деяким людям в коментарях теж коробить, що не Шевченківський гай, а... Я просто бачив це на вказівниках. Є, наприклад, ще... Ще один кейс. Є люди, які ненавидять говорити, коли говорять парк Костюшка, а це парк Франка. І насправді, що цікаво, переважна більшість тих, хто визволителі, або їхні нащадки, вони принципово кажуть парк Костюшка. Завжди. Тобто ті, що російськомовні львів'яни, вони завжди говорять Костюшка. Українці кажуть парк Франка. Бо коли він був Костюшка? До 39-го року? Ти тоді ще не народився, ти його сказав, що це парк Костюшка, розумієш? Хоча, в принципі, Костюшко то якби не є негативний герой для України, але це парк Франка. Це така от штука. Є люди, яким теж це буде дуже. Якщо ти скажеш в парк Костюшка, то не подумай, що ти. В мене був такий зі сцени, буває при інтерактиві, питаю, хто там корінний львів'янин. Там хлопець, а ви де живете, в центрі живу? Це ваша квартира, да. А ваші бабусі є кітель НКВС? Корінний львів'янин з центру. Так от, повертаючись до Бурківки, я жив у людей, в старий будинок, і в них, просто я заходжу в ванну, маленька ванна, і там лежить Бурківка. Там просто лежать два камені Бурківки, вони виявляють, коли вони не в землі, вони виявляються великі досить. Я такий, а це на що? У нас тут Лучаківську ремонтували, ми її взяли. Я такий, а на що? Щоби що? Лежить. На пам'ять. Я не знаю, типу, брелок зробити. Це щодо того, хто краде Бурківку. Але, будемо чесні, знову ж таки, треба додати деталь. Ці господарі... Вони патріоти. Вони російськомовні. Як люди люблять, вони російськомовні. Так от, повертаючись до Куба. Потім я вже, коли робив деякий ресерч, з'ясували, що це, виявляється, інсталяція була, не пам'ятник якийсь офіційний. І тому її, в принципі, і прибрали, що це було неофіційно, поставили, чи не просто люди собі захотіли і поставили. Але мені прикро, бо мені хотілося, оце б мені хотілося би лишити. Воно класно було. І тут навколо цього всього. По-перше, як вам та інсталяція була? Чи мені цікава ваша думка про це?
Там, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що воно стояло, ну де, в якому місці. Ну, ясно, що воно було доволі так незграбно. На валах, там зачарнувало. Так, але я маю на увазі, що воно, очевидно, не мало якоїсь такої продуманості, так, посадці і так далі. Тобто, якщо б хтось там, не знаю, громадські організації підписалися, що це треба залишити, і давайте зробимо якийсь архітектурно вже оформимо це все діло, щоб воно лишилося, то, напевно, було б, може, більше змісту. З іншого боку, арт, мистецтво, воно, мені здається, от такі от маніфестальні теми, вони не завжди мають бути постійними. Тобто це навпаки може бути як спалах, який актуальний на рік-два, а потім вже щось стає інше актуальне. Тому, типу, ну, це складно сказати. Але ж, розуміло, давайте оповім і тут процедуру, так само ви будете теж шоковані. Тобто будь-який пам'ятник чи меморіальна дошка вимагає погодження так само міської ради. Міська рада, ні один чиновник не бере на себе відповідальність одноосібно вирішувати. Переважно це є створюється комісії. Комісії, власне, у справах меморіалізації, там, пам'яті і так далі. До них запрошуються. Ну, по-перше, цим займається хтось або заступник міського голови, кого уповноважили. Так? Він формує комісію, яку запрошує митців, запрошує істориків, запрошую, очевидно, представників депутатського корпусу, і їх там щось 10 збирається. І журналіста Ковальчука. Так, да, до речі, про це куб була все, що нарив, це стаття Ковальчука. Там, здається, 10 абзаців. З них він перший, це просто іронічний вступ такий трошки з сарказмом до цього куба. Потім два буквально абзаці, він трошки по цій інсталяції, звідси я дізнався, що це інсталяція. І потім 7 абзаців, де він просто хизується своїм музичним смаком, постійно порівнюючи одні з чимось. Там, я таке, до чого тут куб? Взагалі, я з ним згідний, що естетично воно виглядало сумнівно. Але повернемося до Бабури. Так от, наприклад, можуть бути люди, ну, та комісія скликається коли? Коли є запити. Наприклад, назбиралось 10 запитів. Там, якась національно свідома громадська організація каже, скоро 100 років ЗУНРу, і ми вважаємо, що крім пам'ятника самому ЗУНРу, треба поставити меморіальну таблицю, наприклад, Січовому стрільцеві, який підняв прапор над ратушею, окремо. Так? Тобто, питання номер один. Наступні кажуть, адвокатське об'єднання, чи там громадська організація адвокати Львівщини до роковин смерті видатного якогось там адвоката, який нещодавно помер, ми хочемо на його вулиці, там, не знаю, умовно, Пекарський, на будинку 27, поставити меморіальну дошку. От ми вам вже її макет навіть принесли. Вже, вже самі вирішили, ну, наняли якогось скульптора, він там з пластиліну зробив макет. От. Третє, громадська організація, якась там сихівчани, активні сихівчани, хочемо зробити пам'ятний знак героям Майдану в формі ракети, яка летить, має, умовно, у формі комети, ракети, будь-чого, і поставити це напроти, на площі Довженка. Тому що перший загиблий майданівець був сихівчанином. І назбирується така от кількість, і тоді запрошується комісія. На тій комісії виступає, наприклад, історик і каже, це сумнівне рішення, це не можна, це добре, і так далі, і так далі. Якщо це йде мова про пам'ятник, ну, наприклад, коли це на рівні порушується питання сесії міської ради, і депутати кажуть, так, звичайно, скоро 150 років з дня народження митрополита Андрея Шептицького, давайте комплекс заходів, виділити кошти, призначити, допустимо, управління культури ці заходи спроєктувати, значить, пробюджетувати і так далі. І в комплексі цих заходів є встановлення пам'ятника або меморіальної дошки, або зміни назви Шевченківський гай на, або Кайзервальд на офіційну назву музей імені Клементія Шептицького, тому що Клементій Шептицький заснував там був монастир. Ну, це є така тема. Ось, тому це теж дуже складна процедура, і звичайно, що люди, які подалися і кажуть, ми хочемо своєму другу адвокату меморіальну дошку поставити, і він каже, слухай, Львів, в кожному будинку жив якийсь лауреат Нобелівської премії, чи в медицині, чи в науці, чи якийсь там супер-юрист, і ми можемо просто завішати як мозаїкою всі фасади тими стелами, тому ми не дуже хочемо, щоб так відбувалося. Ну, то люди обурюються. Я податки плачу, ми тут зібралися, ми вже заплатили скульптуру, починають тиснути, обурюватись, пишуть відразу в цей. Тобто, щоб ви розуміли, ну, кожний крок людський, ми завжди стикаємося з чимось, чи з шануванням пам'яті, чи з похоронами
якийсь почесний художник помер, і всі родичі вважають, що він був настільки видатний, що він, от, власне, він має лежати на Личакові. А медики вважають, що має їхній, там, що має їхній професор лежати на Личакові. А може якийсь там, не знаю, школа якась, вважає, що її директор дуже видатний був, він має лежати. Ну, я розумію, так. І типу Личаківський центр не гумовий, очевидно, розумієте? Типу, і тут питання, а, ти не погодив, значить, а, от мер сволоч. І це дуже складно, взагалі, керувати містом оці вогні інтересів, коли, типу, люди, коли тобі нічого не треба від міста, ти переважно тебе все влаштовує. От, як тільки ти щось попросив, а тобі не дали, вже з'являється негатив. Це ніби зрозуміло. Це в цілому, знову ж таки, це впирається в людську природу, і це більш-менш, це неприємно, але зрозуміло. Але я просто, знову ж таки, повертаючись до пам'ятника, до інсталяції і так далі, є от пам'ятники, якісь статуї і так далі, теж там сину Моцарта, да? І ви робили про це на відео вже. І він викликав хвилю обурення і так далі, скандал на всю Україну. От. І в мене з цим, чи є пам'ятник якийсь, який і виглядає класно, по-сучасному, гарно, і при тому, щоб люди його прийняли. Бо ніби людям подобається якась гранітна херня, яку вони звикли з дитинства, зі свого радянського дитинства бачити. Чому у нього дві ліві ноги? Знаєш, типу, тему. Ну, так... Як вам? Він каже, херня, чому у нього дві ліві ноги? Так, да, це все головне, що вони побачили. Мені більше сподобався розбір, теж дивився, що дійсно, що проблема з тим пам'ятником не те, що у нього там дві ліві ноги, або ще щось там, що скажу за те, що він навіть по мірках художників він вже не модний. Ну, типу, це, знаєш, типу, він застарілий, для людей він занадто авангардний, для художників він такий, ну це вже минуле століття. І просто напоки теж Бандера. Я просто не вважаю це пам'ятником. Тобто я не вважаю, що це пам'ятник, це є скульптура. І мені дуже бракує в наших містах, коли ти можеш заїхати в гірське містечко в Південному Тіролі, в якому живе 10 тисяч там населення, там на кожному колі, на кожному куті буде якась скульптура вулична, яка не має назви. Тобто ти думаєш, що хочеш. У нас взагалі цієї культури нема, тому що у нас ще не доросли до того, що можна, виявляється, виділяти в рік бюджет на підтримку скульпторів або художників. Просто, щоб це була цільова тема, що ми мусимо на мистецтво потратити для підтримки своїх художників, так? Якісь кошти. І там нормальна тема, що є фестивалі скульптур, де приїжджають мери, конкурси. У нас це, переважно, все є дотаційне і таке, типу, спонсорське, що, типу, там заправки такі-то фінансують там щось, або Сокар нам подарував фонтан. Розумієте? Це не про це. А пам'ятники завжди мають політичне забарвлення. Тобто або релігійне, або політичне. Ну ніби само це тут і ні релігійні політики нема. Власне, і тому і сказали, чекайте, ми не поняли, типу, чекайте. Вулиця, площа імені поета, чому не йому? Поруч вулиця, поруч готель Шопен, вулиця Чайковського. Переіменували вже Чайковського? Так, вже Скорика. В Скорика. Да, вже переіменували. Значить, Скорику мав бути пам'ятник. У нас є дійсно видатний композитор Василь Барвінський, який по старому є реальна дошка в холі філармонії. І всі питають, то йому би мав бути пам'ятник, бо він дійсно дуже видатний композитор, безперечно, був ще жертвою репресій, йому ноти всі спалили, були совєти. Ось. І тут раптом якось хера Моцарт. Ще й не той Моцарт, той Моцарт, а його, типу, син і так далі. Хтось так писав, чекайте, це не той Моцарт, Моцарт. Так, то була хохма, чувак іде, бачили репортаж, і такий іде хлопуня, значить, і його питають, як вам? А він такий, я не розумію, що за Моцарт. Ви Моцарта бачили? І це, знаєш, правда, ви Моцарта бачили? Та, вчора от з ним спілкувався. Ось, і насправді, що хочу сказати, що якщо б була тема скульптур, більше того, можна робити якийсь фестиваль, що хай скульптури стоїть рік, потім їх можуть перенести, хай це буде виставка. У нас якось дуже так все, що якщо щось стоїть на вулиці, це вже є пам'ятник, розумієш? І мене до цього дуже смішило Франківську завжди, що ти йдеш парком Шевченка,
ти бачиш пам'ятник Шевченку, оцей більбо, mm-hmm. так званий легендарний, і він дивиться на погруддя Шевченка. І ти просто в трикутнику Шевченка, ти не розумієш, для чого скільки Шевченка. Це мультиверс Шевченка. Це наш, ніби серія Ріка і Морті, там, де все, всі Шевченко. От стоїть пам'ятник Шевченка, і він буквально дивиться на іншого Шевченка через 20 метрів. Для чого? Шевченко-манія. Ну це ніби да, це знову ж таки. Це про те, той момент, коли рішення приймають люди далекі від мистецтва, щоб вгодити людям, які теж далекі від мистецтва. Угу. От і все. Це ніби так виглядає. Я насправді розумію, що з цим боротись неможливо. Мусить бути мистецтво для всіх. Колись дуже класно Олег Денисенко сказав прекрасні слова. Львівський художник розпитав, кому належить мистецтво. Він сказав тим, хто його розуміє. Ну, тобто є люди, які розуміють одне, є люди, які розуміють інше. Тобто всі для всіх має бути якийсь цивільний доступ. Ніби чим тупіша людина, тим вона менше сумнівається, що вона чогось не розуміє. Ніби так це працює. Так, але власне кажучи, міста як інституції, все-таки, ну, вони, так, дійсно, вони повинні бути, ну, ніби, ми всі маємо рівне право на наші вулиці, на наші площі і так далі. І це, і тому ми мусимо розуміти, що у нас є різні люди. І, власне, чому в Європі, там, в Європі так? Тому що не було в Швейцарії комуністичної влади. Угу. Знаєш? У них ніколи не було того, що все обще і все нічьо. У них ніколи не було, щоб ти будеш скульптором тоді, коли вступиш в партію. Ну, от ми ніби зумієш, зараз... Тобто, там був постійно вільний ринок, раз. Угу. Там є спадковість, там є повага до поколінь, там є органічний розвиток мистецтва. Так, ніби ж це тим самим і нас апелюють до того, що до поваги поколінь, бо в нас покоління – це радянського пам'ятника. Ну, власне, ну, друже, будемо відверті. Такі катаклізми, як була Друга світова війна, і потім, що з нами робилося тут після цього всього, ну, будемо відверті, наше місто, як і місто Вроцлав, змінилося на 100% майже. Mm-hmm. Розумієш? Тобто немає спадковості такої, що той будинок будував якийсь там мій прапрапрадід, він був герцог, чи барон, чи сер, чи пер, чи ще якийсь дворянин. І типу, я от підтримую, бо то дідусь тут змурував пічку, то я її збережу, бо я пам'ятаю, як він то мурував, а то мій тато робив тут ще щось, і я то збережу, бо то мій тато робив. Розумієш? Ми з'їхали, поділили австрійську нерухомість, позаселяли комуналки, типу, і ми почали трощити це все, як цей. Ну, тому, ну, тобто немає спадковості, нічого дивного нема, що такої от лояльності до, по-перше, історичного середовища, нема всіх виховано, по-друге, розуміння взагалі цінності площі, спільного простору, усвідомлення, хто на це, які має права. Ми тільки на стадії от початку діалогу взагалі між собою про правила. Про те, що ти кажеш, можна курити траву? Ні, не можна. А якщо кажеш, ну, у нас 100 чоловік. Угу. Ну, вже 100 чоловік, добре, давайте вже. Розумію. Якщо у вас 100, ну, то вже це вже сила. Типу, давайте їм, не знаю, дворик ратуші відведемо. Знову повертаючись до пам'ятників, просто є... Хотів сказати про два пам'ятники Степана Бандері. То, що в Івано-Франківську, то, що у нас. Ой, Франківська сила. Так, бо я от якраз вас спочатку... То є сила капітальна. Просто, ну... Ні, Львові... У нас теж сильний, ну, Франківська. Ну, у Львові все понятно. Це просто пам'ятник Леніну з головою Бандери. Все, ну, це отак. Воно... Так, але це... Ну, типу, чому люди так говорять? Тому що він насправді має симетричну структуру композиції, це площа, дуже симетрично все зроблено, і це, в принципі, притаманно не модернізму навіть, а, власне, притаманно авторитарній архітектурі, це факт. Да. Я скажу, воно все так. І воно тому людям асоціюється. Крім того, воно не має таких вичурних тем, як якісь барокові старі, там, 19 століття, необароко. І старих нема, і нових нема сучасних. Той самий там Міцкевич. Так? Тобто люди розуміють, що є дуже класно знайдена база колони, там вичурна колона, це капітель, там той факел горить, і тут так класна якісна скульптура, це янгол, натхнення дає Міцкевичу. І ми розуміємо, що
Та просто пофіг, хто такий Міскевич. Угу. Типу, ну це супер крутий пам'ятник. Тут він, до речі, дійсно дуже, дуже вдало. Здається, що так має підходити, що я не маю знати всіх пам'ятник, але воно просто як загальне. Ансамбль, та, да, повернись, да, повернись до. Во, да, що у ну, по-перше, що примітка, що у пам'ятників є як скульптор, так і архітектор. Тобто є той, хто робить буквально цю статую. І от скульптор львівського пам'ятника Бандері і Івано-Франківського — це одна і та сама людина. Да? Типу вони тому і схожі такі. От. Але архітектор Івано-Франківського, що для тих, хто ніколи не був в Івано-Франківську, не звертав увагу на архітектуру пам'ятника. Так, як це виглядає? Слова зараз. Я дуже обережний. От. Як він виглядає? Це кругла площа під нахилом. Шайба. Це називаю, що або шайба, або пательня. Просто припіднятий плац. Вот. І на ньому стоїть. І просто це кругла площа собі, диск такий. І тут стоїть пам'ятник. Тобто не по центру, а десь тут стоїть. І я, по центру, так. Так би, на ну, вершині, по центру, але на вершині. Ну, можна знайти. На вершині, та. Я думав, майже не по центру кола. Так, да, да, да. І просто я навіть розганяв думку, що якщо скульптор українець, він робив все чесно, як міг, в силу свого таланту, то архітектор Івано-Франківського саме пам'ятника – це агент КГБ, тому що він з 1 грудня ніколи не п'є алкоголь. Він, що, бо він знає, що 1 січня... Що слизько, так? Він 1 січня приходить, сідає в крісло, бере в термосі каву і дивиться, як патріоти намагаються покласти під... Лоби б'ють собі. Да, просто повзють по цьому диску, намагаються покласти... Знаєш, може там є підігрів бруківки. Боже, це цю бруківку підігрівають серця патріотів. Я вже звик тому, що я живу в сюрреалістичному світі, тому підігрів бруківки біля пам'ятника Бандери, тобто... Ні, ну є ж реально. Ну, є підігрів плину бруківки, майже стежок, коли зимою, ну, в певних місцях, що тане сніг, і ти маєш. Я сумніваюся, що він там є. Насправді, заходять і такий, включай підігрів, то тільки на максимум і смажить. Просто згадав вже цей пам'ятник, я колись робив гонзорепортаж з тролейбусів Франківська. І я їздив тролейбуса, і один з моїх пунктів призначення був, власне, пам'ятник оцей. Бандері, і я з попередньої зупинки на палаці мера Марцінькова Свободівського агітаційній взяв газету мера, і я зробив урочисте покладання, ніби газети до, ну так, символічно, до газети мера, до Степана Бандери. Навіть. І там, знову ж таки, що була? Калюжа прямо під Бандеру, і я написав, що це Бандера був дуже радий побачити Руслана Марцінька. Аж плакав. Да. Це прям, я коли побачив таке. Якщо що, вибачаюсь перед всіма, кого це могло. Та ні, слухай, це моя обгорода. Я насправді, чесно кажучи, нема такого міста, яке би я так не любив і не ненавидів одночасно, скажімо. Знаєш, типу, ну, тому що люди франківчани, прекрасні люди, в мене дуже багато друзів. Ну, в темі от господарки міської якась повна пропасть, чесно кажучи, жахливо. Ну, типу, я не можу зрозуміти, базари просто оточили ратушу. Я був впевнений, що це цирк у вас. Бо на Дніпрі так виглядає цирк. Ні, ти розумієш, що там просто палатки стоять от просто в одному кварталі від ратуші. Угу. Вони оточили палац Потоцького, який це місто збудував. Я взагалі з'ясував, що, виявляється, там є замок Потоцький, ну не замок, а палацик, ти якби розумієш. Бо ти їдеш в жасі тих палаток, того всього. І якось, чесно кажучи, я ж не говорю про забудову, типу, про якість тих кольорів. З тим, що я звертав увагу тільки на ринок. Я навіть не знав, що це палац. Ну, тобто, я вже в свідомому віці зізнався, що це палац. Ну, бо він просто взагалі ніхто на нього не звертав увагу. Це просто якийсь. І я, чесно кажучи, мені просто шкода, тому що місто, фантастичні люди, спільнота класна. Ідеальне місто для велосипедистів, бо там немає схилів, ти просто по рівному катаєшся. Ну, плюс-мінус немає, є, звичайно, трошки, але менше з тим, насправді потенційно місто могло бути фантастичне. Mm-hmm. Мені так шкода, бо якось воно, знаєш, скочується ті маніпуляції з тим патріотизмом, з побожністю, вся країна сміється з того, всі то підхоплюють там. Та як пан Роман мені прислав, каже, якби в нас був такий греко-католицький шаріат, як в Івано-Франківську, каже, то в нас би був порядок, а не то, що з тим Садовим, знаєш. Так, так. Клятий ліберал.
Ну, ну насправді дійсно, знаєш, ну, коли забудовують місто нещадно, люди і кажуть, ми тут церкву, ми один брат священник, другий будівельник. І просто це, ну, якось це зловживання з тим, кожного мужика по капличці, і типу, це от якісь та набожність показова. І коли я спілкуюся з реальними молодими людьми, я розумію, що вони, як на мене, достатньо набожні, ну, тобто, чи духовні, скажімо так. Mm-hmm. Тобто вони не є показово. І я думаю, звідки ця показовість береться? Хто її хаває? Ну, хто? Ну, тобто, там реально з тим, на цьому є зловживання певні такі, знаєш, що, типу. Виховання це навколо родини. Ну, справді, знову ж таки, мені як людина з Дніпра, мені кидається в очі, наскільки. Немає родин, так. Ми не настільки всі відверто підтримуємо. Тобто, нам не так важлива думка родичів. Тобто, не так родиноцентричне виховання. Mm-hmm. Тобто, в мене зараз я підтримую зв'язок тільки з мамою, і каже з дідом, і все. Всіх решта родичів, я навіть з днем народження не вітаю. І вони мене, і нормально живемо. От, не я один такий. Тобто, а тут, як це? Я можу ненавидіти свою, але ну, це ж родина. Ну, ти ж Антон, ти думаєш головою. Ну, тут потрібна якась золота середина, я думаю, між цим. Житомир. Житомир. Точно. Шкода, що не існує. Там ти виходиш, і там всі родичі. От би існував Житомир. Ні, чесно кажучи, золота середина, як на мене, то рівне між Львовом і цей. Ага. Ні, я не в сенсі міста як урбаністики, в асоціаціях у дорозі, знаєш, рівне це, ну, правда, трохи ближче до Львова, але за рахунок того, що до рівного однорядка ти довше їдеш, знаєш, а після рівного ти вже розумієш, що ти вже на двохрядці, ти вже просто стаєш і печеш. Так, ми мали більше про музику однозначно. Ви граєте. Але вийшло як вийшло, так цікаво. Що, в нас... Да, про музику ще так хотів. Давай трошки ще, наскільки в нас є часу. Скільки у вас є часу і бажання, щоб ми... Бо та, жінка ще не дзвонить, то можна ще говорити. Ну, знаєш, але це дзвонить, ми точно не виріжемо. Бо я включив цей, бо я включив літачок. Вона й не може послати. Ну, ми довго вже пишемо. Може, так. Скільки ми пишемо десь? Година 20. Це прям ще трошки, як з паном Романом буде. Ну, то може якась буде медитативна передача для когось, ми так собі. Ви граєте на басу? Ну, так, пробую. Трошки грав. Які струни? Нікеліві чи сталеві? Сталеві струни. Ну, насправді, я просто ту легенду, я думаю, що всі знають, що я з родини музикантів є. І з дитинства я, ну, перше, я 90-й, 91-й рік співав в хоровій школі «Дударик». Угу. От, і грав на бандурі, і, в принципі, мав якусь основу музичну грамоту. А потім якось так мене занесло в фізмат-ліцей, там потім я з фізмат-ліцею вирішив не йти по точних науках піти художники, вступав в труша, потім вирішив з труша, не вступив в труша, вирішив піти на архітектуру, і так воно якось закрутилося, що музика якось перестала бути пріоритетом. Але вона завжди мене переслідувала, завжди я, ну, дуже був меломаном, фанатом, скажімо. І щойно, і кола музикантів теж були через мого брата. І я дуже багато знаю музикантів і дружимо. І прийшов якийсь момент у 2008 році, як сьогодні пам'ятаю, бо я тоді якраз переїхав в інший офіс, і я йшов вулицею Краківською у Львові, і там, де зараз один крамниця якихось мобільних там аксесуарів, телефонів, і там така антресолька, і на горі дивлюсь, написано гітари, типу. І захожу, і там мій знайомий, як виявилося, винайняв ту антресольку і привіз партію 10 гітар з Штатів. Вирішив, що він буде торгувати гітарами. І серед тих 10 гітар одна була бас, Music Man, американець. І я подумав, що це знак. Люба, я закохався. Я просто знав, що Music Man дуже класний інструмент. Mm-hmm. На ньому, власне, на цій моделі. Вона була створена для Ентоні Джексона. Це був басист, який грав трилерів Беді Джексона, mm-hmm. Майкла. Тобто він був, перепрошую, не Ентоні Джексон. Ентоні Джексон, то інший. Згадаю. І Лео Фендер для нього розробив оцю модель, uh-huh. Music Man.
Вона дуже агресивний, має класний звук для слепу, для фанку, для року. Так би дуже такий класний цей. І, але потім патент викупила Лео Фендера, викупила фірма Ernie Ball. І оця фірма Ernie Ball до сьогоднішнього дня модель, яку розробив Лео Фендер, випускає і тиражує, і дуже маса. Ну, наприклад, джимеракваївські альбоми дуже часто записані на цьому. Деякі альбоми, як Blood Sugar, Sex Magic, Red Hotів, теж Флі грає на цьому мюзикмені. Цей Тоні Левін в Гебріела грає. Дуже часто Джон Дікон в Квін з цим. Так, нам треба визначитись. Тобто Пітер Гебріел або Колінс. Хто краще? О, ми зараз поговоримо про це. На мене про це буде подкаст, між іншим, я зараз готую. Ось, тому я купив цей мюзикмен, і він мене стояв в кабінеті, я так його брав, щось так шпортав, гладив, типу, якось, але ніяк не міг, перше не міг навчити, знайти вчителя. І то був підйом, 2008 рік, 2009-2010, такі роки бурхливого розвитку моєї архітектурної практики, і ну, ніяк нема часу, типу, тобто він мене стоїть. Ось, потім прийшов час, і... зустрічаю, я не пам'ятаю, кому то році було, по-моєму, 14-й, напевно, вже. Ні, ще раніше, 13-й. Я зустрічаю у Львові свого друга Ігор Закус, такий є басист український, джазовий. Та не тільки джазовий, він, зрештою, він грав, писав альбом «Білечці», потім навіть в «Віагрі» грав, живі концерти його запрошували, типу. Цей Міладзе Костя, да, Костянтин. От, але він джазмен, він засновник джаз-коло і дуже віртуозний музикант. І він каже: слухай, в мене є бас свій, типу, який я під мене робив майстер. Там, я хочу його продати, бо в мене це дубль, де гастролів. Зараз гастролів нема, і він мені не дуже потрібен. Але я його під себе робив, він супер зроблений, відточений. Коротше, я чи може знаєш, хтось хоче купити. Я кажу, я хочу купити, бо якщо ти супер спеціаліст, типу, його оцінив, то я так би його візьму. І так я став, у мене стало дві бас-гітари. Потім третя. А скільки гітарист у тебе гітар? Ще одна. Ні, треба достатньо одної навіть. Потім була тема, в мене було день народження, і мені колектив подарував акустичний Fender. Такий. Серійний, недорогий, типу. Ось, чому я хотів акустичний, бо в мене вже з'явився вчитель, і мій друг Іван Лохманюк, який в багатьох проєктах українських грав, і альбоми Гайтани писав, і всі альбоми Тіни Кароль писав, і на живих концертах працював з Тіною. І він, коли я був в Києві, він теж був в Києві, а потім він, а тепер він переїжджає до Львова. Він так між Тернополем і Львовом, бо дружина в нього звітом і цей. І з'явилися викладачі, типу, на вістані. Я почав грати, коли. Так, акустично чому? А, так от, акустично я попросив подарунок, тому що коли приходить до мене Ваня, а в мене комбік один. Ну, ви сказали, то треба передавати. Так і на акустичному може мені показати, я відразу дивлюсь, що він грає, і відразу цей. От, але виявилося, що це була хибна концепція, тому що можна і без того обійтися, але бас вийшов теж дуже класний. Він такий має акустичний своєрідний звук. І потім, от буквально цього року, мені подарували басове укулеле 10 січня на день народження, і воно виявилося взагалі якийсь повний успіх компанії американська Кала. І я швидко подумав, що це просто несерйозно, що це якісь. Там такі ніби гумові трошки. Так. Вони силіконові струни. Слухай, він звучить як контрабас. В карту, коли так, я кажу, він звучить як контрабас. От, він абсолютно серйозніший інструмент. Типу, я як усів, як дитина мала. Тобто він з давачами теж, да? Так, просто, має активну електроніку, так. Але під час війни я купив Fender Jazz Bass п'ятиструнний, і оце було свято. Тобто, це, знаєш, це коли ти, як би сказати, ти думаєш, якщо вже горить все, то вже хай, ну, типу, що там жаліти гроші, знаєш, так би. І тут появився мій колега, який каже, продаю п'ятиструнний мюзикмен. Типу, я кажу, не цікаво, бо ті п'ятиструнки, типу, не дуже вдалі. Типу, чотириструнний, ця модель, вона класна. А він каже, слухай,
Є тема. Є чувачок з Житомира, Житомир сьогодні звучить, який каже, Fender, продає Fender. Каже, давай, а його цікавить мій Music Man. Давай я йому, а ти тобі Fender, а ти мені гроші. Я кажу, привези цей Fender. Я його включив. Ну, це було якесь свято. Просто, ну, тобто це знаєш, знайшов якесь божество якесь. Це, якби, це щось взагалі особливе. От. Але виявилося потім, по мірі того, як я вчився, ну, і завжди постійно вчуся і вдосконалююся, виявилося, що кожен з тих інструментів є, я нарешті зрозумів, що для якої музики. Mm-hmm. Тобто, наприклад, коли я зараз там вчуся читати ноти, купив у Відні книжку «Ноти Баха» для бас-гітари, і от я сижу там по такту, по два, типу, це от вчуся, і я розумію, що Fender складний, в нього він більше для слепу, да, і в ньому більше відстань, відстань між струнами, і це для такої музики дуже складно, бо треба тягнути. І тому, типу, з гущим грифом Music Man набагато прикольніше, зручніше. Mm-hmm. Ось. Або, зрештою, навіть та сама укулеле, що коли музика якась, яка хоче звучання такого подібного на контрабас, ну, то, відповідно, можна взяти і його пограти. Але, скажемо відверто, можна мати одну бас-гітару, вона грати, вона сама можна. Не грає. Чи то Fender, чи це Music Man, він сам не грає. Але, блін, я колись грав на басу, я просто розумію, що, ну, завжди ще чогось хочеться. Завжди хочеться щось там, ну, барабанів. Примочки, теж ти хочеться тобі. Так, компресор є. Ще еквалайзер потрібен. Є. Ну, блін, ну окей, як буду тоді анестезію металіки грати без дисторшена для бас. Треба ще це. І... Це вже фан. Так, це вже фан. Я не маю ніяких педалей, просто в комбік і все до побачення. Так, якби я не дійшов ще до того рівня, щоб, знаєш, я так творив музику, і тут важливо, яка подача, яка атака, саунд, який саунд. Типу, тобто в мене інструменти, якось, слава Богу, добре звучать і так, і без всяких подалей. Ну, знову ж, да, є різні підходи, там є умовний експериментатор зі звуком. От, ні, а, там, колись я обов'язково мене це чекає, якби, коли я дійсно буду розуміти, що я там, не знаю, граю вже в гурті, а гурт грає якийсь там рок тяжкий, там, і треба оцей ефект електронної примочки додати, щоб воно там як орган звучало, то ясно, що ти би там чи куплю, чи позичу. От, просто зараз я в цій стадії, коли я працюю над технікою, тобто, щоб грати, щоб ритмічно грати, щоб під метроном займатися, це складно, це... Коротше, я так думаю, що, в принципі, щоб грати плюс-мінус професійно, музикант має 3-4 години в день займатися. Просто а яка спорт. У вас ціль? Є якась ціль, до якої ви хочете дійти? Ти знаєш, ціль в мене така, щоб я міг підбирати будь-яку мелодію, тобто хтось починає співати, чи танцювати, чи щось це включається, я просто включаюся на слух і просто граю. Ну, це ніби така трошки розмутиться, ніби немає дедлайну. От мені, наприклад, без такого важко займатися. Якщо там, коли я в гурті, я такий, ага, я знаю, що в мене буде репетиція, ні, я до неї готуюсь. Я дуже агресивний до цього. Ну, наприклад, я, якщо я вчу твір якийсь там, то я не відкладаю його там назавжди. Тобто я розумію, що сьогодні там половину прочитав, то вже тебе завтра максимум його дочитати до кінця. Типу, я в тому плані дуже поспішаю, скажімо. Та? Тобто я не... Мені хочеться більше. Є в мене ідея фікс поступити в консерваторію, яка, власне, мене зобов'яже пірнути ще глибше, тому що треба вчити і теорію, і розуміти багато поза тільки інструментом. Взагалі, мене якось завжди дивувало, чому західні, американські, наприклад, гітаристи, басисти без особливої там школи просто грають на слух, придумують музику, ну, імпровізують, тому що їх вчать інакше. Типу, у нас переважно в школах вчать як попугу просто запам'ятати, почитати по нотах і зіграти твір. Ну, це ніби знову ж таки. Але не вчать цієї акордової імпровізації, що ти відразу маєш чути, ти акорди підбираєш, як мозаїку складаєш. І що, зрештою, вся британська музика, той самий, там, не знаю, Фредді Меркурі, ну, він не був піаніст, який грає Моцарта, але він, власне, от акордами, він мислив, він дуже легко собі міг підібрати і, типу, нащупати оцю цю мозаїку. Це те, що називають сонграйтер. Це так. Людина, яка от відчуває, як написати пісню. Це трошки інше. Ну, у нас, якщо говорити про піанізм, у нас взагалі в Україні є дві основні школи, Віденська і Московська, які вчать піанізм. Вони трошки відрізняються. І знову ж таки, там вже йде сама школа відрізняється, плюс ще в самі композитори є умовний Чайковський, в якого були
отакені руки, і в нього отакена поставка. Ну, коротше, хтось там акордовий, хтось дрібна, як у той же Моцарту, така от. Воно трошки відрізняється. І тут дуже велику роль грає вчитель, звичайно, твій. І все ж таки наші, те, що мені відомо, там Івано-Франківська консерваторія і так далі, в мене просто колишня була піаністка професійна. То, хто? Дружина. Ага. От, то вони там перемали, ну, ламає людей, угу. Знаєш, і да, таке. Ти не витримав, що вона займалась багато? Ви впевнені, що ви хочете випочити цю історію? Спочатку консерваторія зламала її, а потім як наслідок тебе. Але, да. До речі, але тим не менш, стосунки з нею зробили з мене меломана в нормальному. Це от слово меломан, взагалі його дискредитували дуже сильно ще соцмережі, коли всі, кожна підовка писала: я меломанка, я слухаю все підряд. І кажу, я громан, я їм все підряд. Ну, ні. До речі, от, я хотів ще сказати, що у кожного от, там, компанії, коли гуляєш, там, в підлітковому віці, трошки старший, там, молодий компанії, де б ти не сидів, в якому барі б не сидів, ти такий: я хочу відкрити такий свій бар, який буде ідеальний. Потім, коли я почав займатися музикою, такий: о, я хочу мій бар, там буде сцена, де будуть молоді гурти. Зараз, коли займаюся стендапом, такий: я знаю, як відкрити ідеальний Comedy Hall. От. Ви відкрили вініл. Вініл, да, типу. Так, я не то, що він відкрив, я вступив в змову, так скажемо, з Олегом Мацехом, який вже мав магазин вініл на Рогатинці. Я просто був в тому сьогодні, що на Кивілипі. І прикольно, що в кімнаті для посаховування, там іде техніка, на кожній техніці ніби цінник, ніби як ти можеш купити, але там такі ціни, що це не для того, що ти можеш купити. Це щось таке: а, ну все добре, в мене нема претензій. Якщо мені щось не подобається звуці, це зі мною не так. Ну, бо ламповий усілок за 38 тисяч, ну не може він помилятись. Може, насправді. Я знаю, до речі, сьогодні була сьогодні така ситуація, що мені поміняли програвач, бо я сижу, так, ну давайте з того, що я точно знаю, як звучить, давайте мені Pink Floyd. Я такий: ну, блін, ну тут перегруз. Ну, там не було перегрузу. І так, можливо, зі мною щось не так. Ага. І приходить чувак і такий: ну, Павло, здається. Він такий: да, тут перегруз. Мені поміняли, і нормально було. Так, там насправді дуже багато нюансів. І та техніка, ми ж її не купуємо. Тобто вона там переважно стоїть на реалізацію. Так? Ось. Але в темі лампа... Не лампа, а там настільки грає комбінація сам підсилювач, фонокоректор. Я вживу ще жодного людини не бачив би. Ну, це ламповий усілок у гітаристів, це взагалі, це просто притча во язицях. Вибачаюся, не знаю, як це українською. Але просто я вживу не бачив людей, які би, певно, слух лампа від лампи. Можливо, існують, можливо, але просто в мої всі навколо мене музиканти, це такі, там, гітарист був один, який, як би ти не грав, такий, тут середини немає, і завжди лізе середину викручувати. Тобто це настільки вже... Ні, насправді лампу можна відрізнити, якщо слухати не так, що ти поставив там хвилину послухав тут. Ну, тут. Ні, звичайно, звичайно. Коли ти включаєш, особливо на тихо, коли ти в квартирі навіть слухаєш платівку, то от я дуже це давно помітив. Коли ти стишуєш транзистор, втрачається якісь навіть певні інструменти. Вони пропадають. Просто для твого вуха вони просто пропадають. А лампа на тихому, кожна нотка читається. Деталізація лишається. Лишається деталізація. І найголовніше – це втома. Від цифри такої глухої транзисторної, то людина втомлюється. Лампа, коли ти тихенько слухаєш на лампі, можна цілий день слухати, воно не впливає так втомливо на мозок. Ну це так, особливо на важкій музиці це дуже помітно, бо важка музика, якщо взагалі з поганої колонки слухаєш, ти такий, ну, навіть якщо ти любиш. Але зрештою, якщо ти любиш складну музику, типу Рамштайн там, чи Металіка, то тобі не треба ламповий підсилювач. Тобто, це музика, яка не вимагає. Власне, так, треба дивитися, хто... Так, ну, мається, що це все одно багато електронщини вже в записі. Самі музиканти до того, як підходять. Умовно, якщо є це якийсь умовний Том Йорк, який, певно, йому все треба, то да, там ти почуєш. Якщо це System of a Down, ну, блін, System of a Down їх називають New Metal, але по факту це панки. Вони свої слова не пам'ятають, які там нафіг деталізація звуки. Просто кайфую від того, що вони співають. І, так, да, ну, знову ж таки, Pink Floyd є сенс. Люди зі світлом дуже експериментували, там, з звуком. Там, де є, появляється якась акустична тема, ну, наприклад, симфонічна музика, то джаз. Це треба джаз обов'язково.
Ну, власне, що, ну і навіть попса. Типу, якщо сучасна попса це переважно семпли, ну то нафіга лампові підсилювачі на таке. Типу, це Dua Lipa, вона нормально зайде і на підсилюючий Фенікс. В мене є така теза, що якщо ти щось любиш, старайся це як мого довше в цьому не розбиратись, бо ти себе позбавляєш радості. Ну, умовно, да? Почав розбиратись в війні, все, ти вже не можеш собі дозволити купити в паперовому пакеті по знижці. Ти маєш, так, я знаю, тільки дві точки в Україні, де тебе і купувати вино, умовно. Почав розбиратись в музиці, все, так само. Ти не можеш вже їхати там, поза в закладі сидіти, чи ще щось, починає тебе муляти. У вас є така штука, що такі, ну, я в цей заклад просто не встану, піду, хочу смачна кухня, ну просто це неможливо слухати. Так. Я не тільки заклад, я в принципі в машину не сяду, якщо там буде якась музика. Ага. Ну, тобто я прошу таксиста завжди вимкнути музику, якщо я там просто... Був хоч, був чи хоч один таксист, в якого всі такі... А ну, де ще туди поїхали? Ні, було таке, що радіо якесь там було, наприклад, Радіо Роксі, там щось таке з класики року виграло. Ну, Радіо Роксі не та плані року, воно не тайне, приємно. Не дратувало, скажімо, от, але бувало, ну, направду я, якщо, скажімо, якийсь корпоратив чи вечірка, і там починається оцей просто біт, я просто виходжу. Ну, тобто я можу там поспілкувати, звичайно, з людьми. У мене там вазі пряма бочка? Чи... Ну, я маю знати, що просто, знаєш, коли типу, це розумієш, це музика. Просто танцювальна така, музика, ага, яка ага. має в основі просто цей біт, який без, ну, тобто, міняється мотиви, одна задача, семпли. Щоб тобі було некомфортно говорити, ти танцював. Так, тобто це так би, оцей формат, він мене дуже швидко втомлює, я не дуже харюся на це. Ось, і, хоча я розумію, що є певний такий, ну, розшарування, можна друзів повтрачати, знаєш, коли ти висловлюєш свої там думки чи смаки і так далі. Ну, я завжди стараюся якось це обґрунтовувати, не тільки тим, що мені подобається. Ну, це дуже схоже на релігію. Абсолютно. Я, тобто, грубо кажучи, зараз я зробив свій подкаст, от, вчора вийшов шостий випуск «Архітектура музики». З кимось, де... чи ви самі? Сам. Це поки що сам, потім буде з, так само з, ну, з якимись друзями чи експертами. Потім це буде YouTube-проект. Тобто, взагалі, я його збирався, що до війни. Зараз його слухати де? На Apple? На скрізь. Воно є скрізь. Ось. І я, власне, більше так запустити, щоб потрошки формувати коло слухачів, тому що я до війни хотів зробити другий блог, крім урбаністичного, власне, про музику, але в мене це, уявився, було дорого багато. Тобто це, ну, якщо я розказую про арфу, то я маю знімати це в оперному театрі з світлом, щоб там арфістка зіграла щось, це мало бути з іншими музикантами, щоб ми грали, щоб ми чудили щось, типу, щоб ми, грубо кажучи, дали орфістку. Це вже не подкаст, вже проєкт. Це так би такий, ну, не подкаст, власне, це YouTube канал, та? Тобто це хотілося бути дуже фан такий, щоб, типу, це, бо чому YouTube, я це не це стримувало, бо YouTube банить за музику. Страшенно. І я думав тоді, щоб це грати, то це тоді треба винайняти студію, взяти хлопця на зарплату, просто всіх, ну, тобто і клавішник, і барабанщик, і всі мають бути, тому що якщо вони будуть розбігатися, це нікого не складеться вкупу, і тоді робити тематичні теми. От, наприклад, сьогодні у нас там мій дружок там, Собчук Олег, а ми для нього підготували його пісню там, знає, в стилі реггі. І він має підспівати нам, да? Або навпаки, якийсь страшняк. Ну, тобто, що це був дуже фан, що це була дуже крута історія, але це вимагало бюджету. Не почав, почалась війна, не до того, не той емоційний стан. І ото під час вже майже до року, нарешті почав місяць тому цей подкаст. І він поки що такий просто, якщо я просто ділюсь своїм роздумом. Ну, навіть не роздумом, а просто... якась історія, чи там кавера, чи ще щось. Потім будуть потрошки включати туди тему теорії простої. Чи ви відчуваєте собі експертність? Да? Тобто, ні, що... я буду запрошувати експертів, що? Ну, мене просто я так от про фільми не можу почати говорити, бо я ніби... У мене мама, то, музичний теоретик, наприклад, я хочу там вставки з класики, щоб людям пояснити. Є речі, власне, що я, це як порада друга. Не я розумію. Не кажу, що я тут вас експерт, там, меломан, тому я це... Ні, я просто як порада друга. Всі знають мій бекграунд. І це питання... Взагалі, я це почав, знаєш, коли в Київ їздив автомобілем, і я їхав і думав, блін, я так все переслухав вже. Типу, якось...
Apple Music, вже там все так, вже якось так все. І думаю, блін, от був би живий Олег Масєсов, то його би залюбки послухав, у нього би точно був подкаст. Знаєш, Олег Масєсов такий наш легендарний був радіоведучий, який робив тематичні програми, він потім працював не тільки на радіо, але й на телебаченні. Дуже класний чувак, і він помер. Якийсь там мав атак серця, чи що, це був шок для всіх, і молодий чоловік, десь, не знаю, 45, йому 47 було, не знаю. Тобто це був шок просто, він був близький друг багатьом людям. І він дуже крутий почав проєкт, називався «Крихка міцність вінілу». Тобто цілий курс лекцій в УКУ він почав був робити. І в нього були передачі, де він просто, наприклад, 25 хвилин про Ерос Рамазотті, але він так про нього розказав, знаєш, уривками нарізав пісні, що ти якось тут зв'язав це в єдину канву, і тобі реально, типу, я, може, не слухаю кожен день Ерос Рамазотті, але це було з його коментарем, це було прикольно. Знаєш? І я, власне, в такій манері цей подкаст почав. І, в принципі, мені там, ну, це фан, мені не залежить там на комусь. Моя дочка дуже, вона зараз в Німеччині живе, і вона дуже любить слухати. Я готовий тільки для неї писати цей подкаст. Якщо він ще комусь подобається, то взагалі успіх. До речі, так, мені особисто мені дуже не вистачає. Я просто знаю російськомовні по фільмах пару хороших ютуб-каналів. Логічно, що я вже їх не дивлюсь. І по музиці теж є був два дуже класні, там білоруси, але все одно такі, ні, ви, окей. Тому що називає Longplay, дуже класний подкаст, дуже, я дуже перестав слухати теж російську мову, звичайно, є. Але вони грамотні. Вони трошки інший, ну, скажімо, інший формат, в сенсі того, що там, так якби, оповідь, ну, як цілі, вони постійно, знаєш, вони стають заручниками, що їм треба сценарій. Вони тобто треба історію. Якщо це продюсер, там Макс Мартін, і не там про нього. Ну там є випуски окремі про історію синтезатора, або про семпли, так. Я такий, вау, я про семпли цього не знав. І це дуже, для мене це дуже я перевідкрив для себе електронну музику, бо я до того до електронної музики дуже скептично ставився. І зараз я такий, я заново переслухав Prodigy, просто тому що, ага, це настільки круто. От. Ну, власне кажучи, про подкаст, тут в мене більше така, мені би хотілося, щоб ти більше слухав музику, тобто я включаю повністю пісню. Це, по суті, таке повернення до авторських діджейських радіопередач старих, коли ти, просто, коли ти слухаєш діджей не тому, що він має заповнити, а ти, а тепер послухайте це, як це рок-волна фільм, десь тако. Абсолютно. Це да, це така авторська радіо, це дуже круто. Це... І все. І я так би знаєш, як то кажуть, фрація мало подобається, не подобається, то це не про там набиття підписників. Чи... Я розумію. В принципі, вже з підписниками взагалі мені вже так би це все взагалі не цікаво. Ну, в принципі, мені взагалі нема сенсу по містах вже їздити, показувати, що тут крива плитка чи там ще щось. Взагалі від цього відмовився повністю. Тепер є предмет, мені цікаво вивчати міста. От просто як місто, як сукупність спільнот, історії, контекстів і так далі. От, наприклад, Харків, останній проєкт, тобто це, оцей формат я буду далі робити. Тут він цікавий, коли я до того, як я їду в місто, вже по зуму опитую купу людей, відомих. А це вже які... більше як документалка. Це вже як документалка, так. Вона ніби і про архітектуру, але архітектура не може бути без історії. Історія не може бути без спільнот. Так? Тобто, і це ти не можеш просто говорити, дивіться, тут яма не латана. То воно скрізь однаково. Я думаю, що зроблю такий фільм підбиття підсумків звів про те, що от все однакове. У нас модерністичні райони в всіх містах однакові, з однаковими дворами, з однаковими плануваними структурами. Проблеми парків скрізь однакові, типу, ну, підхід мається зі наших там господарників. Питання там водопостачання скрізь однакове. Тобто це просто сказати, хлопці, дивіться, так от скрізь, так більше не робіть. Від того, що я буду їхати в Херсон і скажу, там таке саме, комусь стане легше від того, типу, абсолютно не цікаво. Коли я в Херсоні побачу якийсь потенціал, там, чи в Миколаєві, чи ще десь, скажу, слухайте, у вас тут лежить просто от на долоні, на землі, так якби перед нами якась унікальна річ, тут трошки треба підшаманити, і воно піде, то це набагато цікавіше, скажімо. От. І з другого боку, все, що робиться в політиці, в урбаністичній Україні, настільки гидко і противно, і страшно, що, чесно кажучи, взагалі не хочеться більше того знімати.
Ну, від того, що я просто в новинах кажу, черговий законопроект дебільний, типу, заради там забудовників, типу, вже, типу, ну, я не політик, я з політики вийшов, не збираюся вкратися. Я бачив коментар, що хтось пише, о, якраз контент під каву попити зранку. І хтось відповідає, це не під каву, це під антидепресанти треба. Так. І, власне кажучи, що, ну, ніби треба говорити про міста і про місцеву політику, але воно, знаєш, ну, наприклад, в цьому році я хочу зняти або одне відео, або кілька про литовсько-руське князівство і Річ Посполиту. Угу. Тому що я на це зреагував, коли я черговий раз почув, що московська пропаганда, типу, знаєш, в них там був Ярослав Мудрий, там Владимир Великий, який крестив Русь, потім Ярослав Мудрий, а потім Куяк і Богдан Хмельницький. Угу. А що було між тим? Типу, то там якісь поляки приходили, тут Орда, щось там, то. Знаєш, такі, типу, розмите. І коли ти заїжджаєш на Поділля і на Тернопільщину, і коли там купа палаців, замків і різних всяких там історичних таких моментів, які всі пов'язані, власне, з федеративною країною, яка називалася Річ Посполита. І це не була Польща, це була конфедерація литвинів, русинів і поляків. І це брати Курятовичі, це, знаєш, питання показати, що такі ті Потоцькі, що, типу, скрізь Потоцькі, коли не пхаєшся, скрізь Потоцькі, Кам'янці-Подільському Потоцькі в костелі, розумієш, і палац Потоцьких у Львові, і Станіславів, бо Станіслав Потоцький, розумієш? Mm-hmm. І, типу, хто ці люди? Там вони не були чужі чуваки тут, Єрема Вишневецький теж. Тобто це, ми жили в парадигмі тої московської пропаганди, що то якісь окупанти поляки прийшли, і тут, значить, бідачок селян тут якось там травили. У мене уточнення. Тобто це має бути як історичний проєкт? Чи це все ж таки через призму? Це через призму архітектури, ага. Міст, населень. Тобто ці от моменти, я хочу їх показати органічно. Це там Золочівська катедра, Чортківський замок, Чортківський костел. Пояснити, чому це було тут? Типу, чому? Якийсь маршрут скласти, щоб люди могли це поїхати, бо насправді люди з Черкас чи люди з Харкова, вони не знають тої доби. Uh-huh. Вони не розуміють, що це для них. Це все була Польща і так далі, там, чи Австрія. І от, власне, знаєш, ми говоримо про Збруч. Відповідати, приїхати на той Збруч. І от показати, що це за Збруч, там, які міста, Волочиськ, Підволочиськ, хто був в Росії, хто був в цьому, хто був в Австрії. Тобто, мені здається, що це набагато цікавіший буде проєкт. Так, його треба довше запрягати, але я думаю, що воно буде стріляти. І та й зрештою мені вже насправді пофіг, стріляє, воно не стріляє. Давайте до рекомендацій переходимо. Давай. Ми в кінці кожного подкасту щось людям рекомендуємо, може у вас щось є. Взагалі на любу тему? На любу тему. На любу тему, абсолютно. Ну, в цей час я раджу просто себе пильнувати, прислухатися до себе, чесно кажучи. Якщо ви відчуваєте супер тривогу і ви відчуваєте, що їде дах, то не встидайтеся звертатися до психологів. Я вважаю, що зараз це дуже потрібно, особливо тим, на кому велика відповідальність, на батьках, на мужчинах, які там, знаю, бояться попасти в армію, чи ще щось, чи взагалі забудучено. Мені здається, що це найголовніше. Зараз треба берегти себе. Хороша рекомендація. В тебе? Давай ти. Я. Okay. Добре, що я недавно подивився концерт «Пиріг і батіх» в Києві. Uh-huh. Сольний концерт. Там більшість композицій присвячені поетам розстріляного відродження, де Пиріжок, типу, поклав їх на музику. Але також там є і Тичина, дуже круто. Одна з пісень, я, правда, зараз не згадаю, просто неймовірно. Це найкраще, що я чув за дуже довго в українській музиці. Це те, що він на Тичину поклав. А у нас нема питань до Павла Тичини, що він там радянський, не радянський? Це є, звичайно. Але, знаєш, це геній. Добре. Генієм можна деколи щось пробачити. Окей, там, добре. Ну, це дискусійно. Ми ж не можемо зараз в цьому подкасті цю тему зараз підняти і якось взагалі. Я вам для того треба Андрія Дрозду запросити. Він такі жорсткі коментарі написав після смерті Тичини. Типу, об'єктивні, скажімо. Ну, так.
Отже, я знаєте, що тішуся, що українці, в принципі, вміють пробачати. Ну, будемо відверті. Так, ми не тільки ворогів пробачали, ми, власне, і своїх сумнівних різних людей ми, в принципі, слухайте, пробачали. Це звучить ніби оптиміст і песиміст. Песиміст каже, це відсутність репутаційної пам'яті. Я вважаю, що сильна сторона українців – це емпатія. Типу, це, щоб там, ясно, що зараз треба ні, там, в час війни бути радикальними і безкомпромісними. Я не про те, що там пробачити завтра москаля. Да? Не може бути пробачення без покаяння. Я розумію. Але якщо людина кається, то ми її пробачаємо. Тобто я вважаю, що більшість моїх, скажімо, людей, яких я знаю в Україні, з Києва, з Харкова, з всіх міст, я думаю, що вони більше схильні вибачити. Якщо людина просить вибачення, то українці швидше вибачать, ніж будуть ненавидіти. Ну так. Да. Та навіть, без всяких особливих скріп. Це пам'ятно навіть по тому, як довго ненависть до росіян вісім років йшла до цього, і вже що ще треба зробити, щоб ненавиділи росіян. І то ми намагаємось за них самі знайти їхні плюси, на жаль. От, окей, твоя рекомендація була концерт. Цей концерт, подивіться, та «Пиріг і батіг». Окей, в Києві. Моя рекомендація буде трошки маніпулятивна. Просто підпишіться на наш Патреон. Це був ЄС подкаст. Я Валентин Порус, Антон Соколов і Юліан Чуплінський сьогодні був нашим гостем. Дякую. Дякую, друзі. Дякую вам.